Друзі, привіт! Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 3 години для вас в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Отже, Європейська комісія рекомендує почати переговори про вступ України до Євросоюзу. Про це на брифінгу заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона похвалила Україну, яка попри війну успішно проводить реформи, зокрема у сфері правосуддя, боротьбі з відмивання грошей, обмеженні впливу олігархів на політику, а також антикорупційну та конституційну реформи. Європейські посадовці раді також збільшити чисельність Національного антикорупційного бюро, розширити повноваження агенції запобігання корупції, відкоригувати закон про національні меншини і ще декілька рекомендацій. Остаточний звіт Єврокомісія надасть Україні у березні 2024-го. Рада ЄС має встановити так звану переговорну рамку, коли саме Київ закінчить решту змін. Якщо Рада ЄС ухвалить політичне рішення і скаже так, ми приймаємо рекомендацію комісії і починаємо переговори про вступ, то роботу можна починати негайно. Це технічне питання. Що далі? Є кілька реформ, які Україна іще виконує. Їх потрібно завершити, і це чітко зазначено в нашій рекомендації. І до березня ми повідомимо про прогрес, але можна починати негайно, коли Європейська Рада дасть зелене світло своїм рішенням у грудні. Ну, а загалом Україна очікує на політичне рішення від Європейської ради щодо членства в Євросоюз у грудні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він, до слова, привітав рекомендацію Єврокомісії розпочати переговори і запевнив, що попри всі складнощі, ми рухаємося вперед. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні! І ЄС продовжить стежити за проведенням реформ в Україні, а на цьому наголосила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас вона зауважила, що наша країна, незважаючи на війну, глибоко реформувалася, вже продовжує цей шлях. Зокрема, вже розпочато реформи у галузі державного управління. За звітний період у Єврокомісії констатували про суттєвий прогрес у цьому напряму. Зауважили на високому рівні цифровізації, також на реалізації реформ органів судового управління. Україна створила прозору систему попереднього відбору суддів Конституції. Суду. Також на шляху до ЄС ми накопичили досвід у боротьбі з корупцією та дотриманні прав людини. Україна ратифікувала більшість міжнародних конвенцій. Ну, просто зараз розбиратися із наслідками ось такого рішення і, звісно, будемо намагатися спрогнозувати, коли ж Україна може стати повноправним членом Європейського Союзу. Будемо, зокрема, з Ігорем Рейтеровичем, політологом, кандидатом політичних наук, та Миколою Давидюком, політологом, який сьогодні з нами. Панове, дякую, що знайшли час. Вітаємо. Добрий ранок. Отже, друзі, давайте спробуємо пояснити нашим глядачам і самим також, скажімо так, систематизувати знання, адже ну, ми розуміємо, що загалом висновки позитивні, утім є певні моменти, на які Україні ще варто звернути увагу на цьому шляху. Отже, пане Ігорю, давайте для початку про позитив. Так, з того, що казала фон дер Ляєн, що, в яких галузях, скажімо так, Україна найбільше просунулася на своєму шляху, так, що попри війну нам вдалося досягти? У нас було до цього висунуто 7 таких структурних маяків, 4 з них повністю виконані. По деяким є певні зауваження, в основному вони стосуються роботи антикорупційних органів і законодавства, яке має відношення до національних меншин. Плюс там є певні питання ще по подовженню політики деолігархізації, але треба зазначити, що ці пункти, вони не є не повністю виконаними, вони просто виконані частково, і там залишилося ще зробити деякі речі для того, щоб довести їх до фінального завершення. Тобто в цьому плані Україна насправді виконала всі пункти, які були попередньою умовою для початку цих перемовин. Єдине, що по деяким ще не доведена справа до кінця, але там є об'єктивні речі. Якщо ми подивимося, наприклад, на зауваження щодо роботи антикорупційних органів, тому мова йде про дооформлення інституційної структури, тобто наповнення їх більшим змістом, розширення певною мірою. Там, скажімо, мова йде про те, що треба найняти, взяти на роботу нових детективів в НАБУ. Але всі ж прекрасно розуміють, я думаю, в Європейському Союзі також, і про це вони говорили, що це потребує часу. І потребує часу достатньо немаленького. Тому в цьому контексті у України
однозначно є прогрес. Це було помітно по всім заявам. І є впевненість. З нашого боку це зрозуміло, тому що ми над цим працюємо. Але є впевненість у наших європейських партнерів, що в найближчий час оці речі будуть доведені до логічного завершення і можна буде починати процедуру вже офіційних цих перемовин. Тому на сьогоднішній день немає жодного питання, яке могло б стати на заваді завершити нам попередні ці умови, і приступити вже до більш таких, знаєте, ґрунтовних перемовин, оскільки там мова буде йти про перемовини, в тому числі і з окремо взятими країнами. Це достатньо тривалий процес, але цей процес проходили всі країни, які на сьогоднішній день є членами Європейського Союзу. Тому в цьому контексті Україна просто буде повторювати їх шлях. Пане Миколо, можна вас запитати про подібне? Власне, теж дати свою оцінку оцінкам та рекомендаціям від ЄС щодо втілення реформ Україною. Наскільки взагалі ця оцінка, ці рекомендації, вони є об'єктивними, на вашу думку? Я думаю, що зараз в даному випадку немає відношення, об'єктивні вони чи ні, ми йдемо до них, а не вони до нас. І це ж не конкурс краси, і не конкурс, в якому нам важливо об'єктивно чи не об'єктивно. У них, в принципі, стандарти однакові, що фінів приймали, що поляків, що Туреччину. Хтось робить, хтось не робить, і той так отримує. Наскільки ми хочемо. Те, що немає політичних пересторог, і те, що немає політичних моментів, коли нам завжди були ці подвійні стандарти, вперше в історії ми йдемо в Європейський Союз без подвійних стандартів. По одній простій причині. Немає російської газової труби, на якій сьогодні сидить Європа, і немає усієї тотальної 100% залежності. Ось це найголовніше. І тому зараз нас будуть оцінювати об'єктивно, бо раніше нам завжди посміхались, сказали так, але всі розуміли, що через російський газ нічого відбуватись не буде. Сьогодні Росія в Європі має найслабші впливи, це виключно дві країни, це Угорщина і Словаччина, які будуть заважати, заперечувати будь-що, що ми будемо робити, але теж, знаєте, хтось іде в Європу, а хтось може йти з Європи. І повертатись з ярмарки. Тому в даному випадку не зрозуміло, чи до 30-го року там зможе досидіти, наприклад, Угорщина з її чіткою проросійською політикою, яку Брюссель вже давно вичислив, яку вже давно всі фіксують і розуміють. І Борель вже їм один раз вказував на вихід на двері. Я думаю, що це точно не останнє, і це питання буде актуальним. Тому чи треба буде сильно слухати Угорщину в торгах, яка там вчора нам вже давала поради, що нам треба спецчлена давати, асоційно ще щось. Скажімо так, ці всі поради дуже цікаві і, можливо, йому самому вони знадобляться. Нам потрібно повноправне членство, бо тільки воно дає великі гроші, тільки воно дає додатковий і політичний, і дипломатичний захист. І зрозуміло, що це великий економічний ривок, який для нас сьогодні насправді надзвичайно сильно потрібен. Я вже не говорю про стандарти медицини, освіти, харчування і далі. Тому зараз для нас є рамка. Польща вступила за 7 років, фіни вступили за 3,5. Десь між ними двома нам треба її запригнути. Дивіться, наступний рік, 24-й, буде півроку Угорщина, що називається, управляти. Точно не будемо сподіватися потрапити в цей проросійський період. Але, тим не менше, 25-й Польща, 27-й Литва, Латвія, 28-й. Тому, скажімо, у нас є непогані шанси зробити швидкий. Ми втратили деякий шанс на право виключення вступу, щоб вступити за рік. Але нічого, підемо по класичній процедурі і кажу, що між поляками і фінами ось це наші числа. На 10 років затягувати не можна. Затягне на 10 років, зміняться політичні цикли в Європейському Союзі, можуть не прийняти, не буде куди вступати, зникне сентимент війни. А поки це покоління при владі в них ідеально. І головне вступити до 29-го року, бо виходить так, що до 24-го не вступаємо, це вибори, а треба до 29-го, щоб встигнути в наступну каденцію виборів, щоб зайти і в Європарламент і допомагати формувати якраз такі виконавчі органи. Бо якщо 30-й, то можемо не встигнути, ще 4 роки будемо сидіти без наших депутатів в Європарламенті. Тому до 29-го точно чітко собі треба формулювати цю ціль. Але повторюю, що між 7 і 3,5 ось це буде ідеальна наша цифра. Давайте про остаточні дати і цілі, власне, поговоримо трішечки згодом більш детально. А зараз ви згадали, пане Миколо, власне, цю рамку. От чого рамка переговорів їй дадуть лише у березні місяці? Чому готова Єврокомісія чекати аж до весни наступного року? Чому це не зробити зараз чи в грудні, наприклад? Вони точно нам зараз не збираються пробачати недовиконані речі.
Ну, і нам треба це доробити. Тут питання до депутатів, до Кабміну, чому не голосували, чому не робили. Ну, от речі прості, зрозумілі. Ну, вибачте, але що Україна не буде вступати чи тягнути час, бо не найняли там 300 детективів? Серйозно. Ну, от, наприклад, це. Я знаю, що є по закритих дипломатичних джерелах. Те, що вони теж нам рекомендують, не дуже спішіть виконувати те, що вимагає і просить Угорщина по нацменшинах. Вони кажуть, давайте разом подивимося, бо ми розуміємо, що це не стільки про захист людей на Закарпатті, скільки про угорські шовіністичні плани і намагання, і знову ж таки засівання там якраз таки більше розрухи і більше там проявів сепаратизму, бо Україна показала, що і паспорта за гроші роздають. Україна показала, що це не заради захисту населення, а заради розширення політичних впливів. Всі пам'ятають автобуси, які їхали з Орбана голосувати. Але є банально речі, це корупція, кадри і олігархії, які вони просять, щоб ми зробили так, щоб їх не було. Бо теж ніхто не хоче, щоб наші корупціонери вкрали Брюссель чи Європарламент, коли вступлять в ЄС. І вони кажуть, поберіть, і це єдине, що заважає. Насправді Урсула надзвичайно на нашій стороні, вона дійсно за нас вболіває, інколи робить більше, ніж деякі наші чиновники для вступу в ЄС. І вона хоче, щоб ми були. І це її історія успіху в тому числі. Вона дуже порядна, класна політикиня. Справжній приклад крутого лідерства, в тому числі жіночого лідерства в Європі політичного. От, і вона хоче, щоб ми були. І, ну, скажімо так, якби зараз не було війни, вийшли б, сказали, дивіться, половину не зроблено, нічого не буде. Ждіть наступного європейського саміту. Ось так було колись. Зараз нас за вуха просто туди затягують. Вона каже, окей, 4, давайте ще 3, вже старт. Це в кредит доробите. Тобто технічні речі можемо вже починати бланки заповнювати і починати ці переговори. Але технічна рамка зрозуміла, що вона наповнить суть, вона наповнить терміни, дедлайни, вона наповнить вже самі технічні моменти. Саме тому важливо. Вона сказала до березня. Тобто можемо і в січні зробити. Можемо і в лютому, можемо і в грудні зробити. Ну, зараз головна історія буде саміт, те, про що президент сказав. Ну, от і з грудня треба повністю починати переговори. Дивіться. І ще важлива річ. В переговорах стратегія повинна бути не пошвидше вступити, а не поступитися жодним українським інтересом. Ось це важливо. Щоб ні наші виробники, ні фермери, ні інші представники української економіки, щоб ніхто не постраждав. Щоб давайте, пане Миколо, про те, що ми можемо зробити найближчим часом, якраз далі поговоримо. А от зараз, пане Ігорю, от цікаво, так само перспективу на вступ до Європейського Союзу, ну, на цьому шляху просунулася і Молдова. І отут знову ж таки цікаво, так? От пане Миколо каже, що, ну, скажімо так, симпатія певна до України є, допомагають нам на цьому шляху. А от якщо порівнювати вимоги, скажімо так, і їхню реалізацію між Україною та Молдовою, от наскільки, чи можна сказати, що до когось там Європейський Союз більш вибагливий, так, прискіпливий? Як взагалі Молдова? В неї ситуація краща, ніж у нас. У нас війна, наскільки вони скоріше нас рухаються? І чи, ну, можемо припустити, може бути така ситуація, що, наприклад, там одна з країн врешті стане членом Європейського Союзу там в короткостроковій перспективі або в осяжній, а інша, наприклад, ні. Чи ми якось в зв'язці йдемо? Про це, будь ласка. Ні, ми не йдемо в зв'язці. Це дуже важливий момент, тому що нам ця зв'язка насправді не потрібна. Ставити, ну, залежність своєї інтеграції там від іншої країни – це не дуже правильна позиція. Європейський Союз так не робить. Кожна країна сама на себе бере відповідальність і робить все для того, щоб довести процес вступу до логічного завершення. Можуть бути випадки, коли країна десятиліттями займається процесом цієї інтеграції, і він так до сьогоднішнього дня і не завершений. Ну, наприклад, Туреччини дуже показово, або деяких інших країн, які десятиліття насправді на це витрачали. Тому для України якраз на сьогоднішній день оці пакети, так звані, да, ну, вони нам не підходять. Чому? Тому що, якщо порівняти з тими країнами, які на сьогоднішній день є претендентами щодо вступу до Європейського Союзу, там є, до речі, країни, які навіть раніше цю процедуру почали, які на Балканах знаходяться, але Україна має, ну, кращі стартові можливості навіть попри війну. Тому що з точки зору виконання реформ, з точки зору взагалі структури, наприклад, нашої економіки, з точки зору інституційної спроможності держави такою, ну, ми маємо кращі можливості, ніж ті інші країни, які також претендують на цей вступ. Тому нам не треба до когось прив'язуватися, нам треба виконувати свою роботу. Це перший момент. А стосовно, ну, якогось, знаєте, більш чи менш лояльного відношення, ну, Європейський Союз – це демократичне утворення, і тому вони намагаються до всіх
ставитися однаково. Звичайно, ну, за умови, що не виникають якісь там форс-мажорні моменти, які можуть змінювати ставлення Європейського Союзу до тієї чи іншої країни. Тут, до речі, от гарним прикладом є Грузія. Колись вони мали дуже високі темпи євроінтеграції. А потім після приходу, ну, відверто проросійської влади, ці темпи дуже сильно зменшилися. І зрозуміло, що зараз Грузія висуває багато додаткових якихось вимог, але це об'єктивна реальність, яка пов'язана якраз з проблемами, яка Грузія сама створила для себе. Оскільки у нас таких проблем немає, то я не думаю, що до нас якось будуть прискіплюватися і висувати якісь там додаткові вимоги. Попри навіть те, що в нас є один дуже вагомий фактор, об'єктивний, ми, на жаль, ну, поки не можемо його відмінити, тому що це не тільки від нас залежить, я маю на увазі війну. Але цей фактор якраз може зграти і в плюс, тому що є у Європейського Союзу розуміння, що інтеграція України – це не просто економічна або політична річ, це в тому числі геополітична річ. І оце розуміння, воно на сьогодні сьогоднішній день в Європейському Союзі стає домінуючим, і воно може нам додатково допомогти на шляху нашої інтеграції. Тому це треба по максимуму просто використовувати. Дякуємо, пане Ігорю. Сподіваємося, так і буде. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, долучався до нашого ефіру. Пане Миколо, чи можна взагалі Україну назвати таким своєрідним локомотивом серед кандидатів у члени Євросоюз? Тепер це ще й Грузія. Називали вже Молдову, можемо згадати Боснію і Герцеговину. Яка роль України тут? Яке її місце? Дивіться, ми по великому рахунку сьогодні лідер цього локомотиву. Я з вами повністю погоджуюся. Точніше, лідер всього складу, да, вагонного. І ми якраз таки локомотив і лідер. Ну, от, в нас найкращі умови, в нас найшвидші шанси. Я більше того скажу, ми цим лідерством можемо скористатися. В ідеалі було б, ну, типу, країни Балкан, такі як там Македонія, Албанія, Чорногорія, вони практично готові. Більше того, вони члени НАТО. Тобто для них там дозавершити вступ в ЄС – чисто політичні рішення. Вони 20 років ждуть, цілі покоління виросли вже в цьому очікуванні, в цій черзі. Це те, про що і Урсула фон дер Ляйн говорила, і Могеріні. Ну, але ну, є проблеми в Боснії, там проблеми взагалі з державністю. І тут теж, коли там дехто буде нам казати, беріть собі боснійський сценарій, то нам треба пам'ятати, що їх не беруть саме через те, що державності немає. Накрутили з цими всіма угодами такого, що зараз самі не впевнені, чи там держава ця буде жити, чи не буде. Інше питання щодо Косово, тому що його не всі визнають, навіть в тому числі в Європі. Ну, от, але я, наприклад, навіть зустрічався з прем'єр-міністром Косово з Курті, тобто вони максимально налаштовані, ну, от, вони роблять всі реформи, вони дуже хочуть, і вони вірять в наше лідерство, що за допомогою нас вони в тому числі зможуть дійти до Європейського Союзу, насправді такого потрібного для них. Якщо насправді нам подивитися ширше, нам би в ідеалі спробувати на цій хвилі українськості і нашого лідерства спробувати ще допомогти Туреччині. Туреччина б це оцінила. Вони 36 років стоять в черзі. А з 63-го року угода про економічну співпрацю. Це така сама, яку ми в 14-му підписували. І якщо б нам вдалося б затягнути разом з нами Туреччину до Європейського Союзу, ми вибили б Туреччину як партнера, так, на 50%, не на 100%, бо по 50% наш, з Росії. І ось це було прикольно через те, що баланс сил в регіоні, він все рівно десь між нами, поляками, росіянами і турками. І якби ми забрали Туреччину в Європейський Союз і там би вже почали всі разом працювати, ми вибили б одного з потенційних сильних партнерів з-під самої Росії. Ось це було б сильно. Знову ж таки, чи захоче йти сама Туреччина, чи є в них така ціль зараз по факту, враховуючи там останній виступ Ердогана. Але тим не менше, це лідерство можна було б ще б трошки і розширити. І оце було б дуже цікаво. Але погоджуюсь з Ігорем, те, що нам точно не треба залежати від цього пулу. Пул може 20 років був в черзі, ще 20 стояти. Ми єдина країна, на території якої йде війна, тому нам треба робити ці реформи і вести переговори, не затягувати, тому що в нас війна, а навпаки пришвидшувати, тому що в нас війна. І працювати 24/7 максимально, іти по всіх пунктах, зі всіма країнами зустрічатися, домовлятися, ну, от, і виводити Україну якраз такі максимально швидкі дедлайни для того, щоб пошвидше туди прийти. Тому що, дивіться, Росія все рівно буде вкладати, щоб збити цей тренд. Росія в це буде інвестувати максимально багато, максимально сильно. Але це вже фінішна пряма. Дивіться, ближче до Європейського Союзу ми ще ніколи не були. Це просто фінішна пряма, останні метри, їх просто треба на швидкості, на силових пробігти, дійти до фінішу і дійсно отримати велику нагороду. Там сотні мільярдів доларів, які будуть давати кожного року на розвиток інфраструктури, транспорту, інституцій, всього. Просто, щоб
виїжджаючи з Польщі чи виїжджаючи з Німеччини, в'їжджаючи в Україну, ви не відчували різниці. Ось це ціль. І ми до неї точно прийдемо. До слова, з якими ще труднощами можемо зіткнутися на нашому шляху до Євросоюзу, поговоримо з Богданом Ференсом, експертом з міжнародних питань. Пане Богдане, вітаємо. Вітаю вас. Ми отут говоримо про те, що ми можемо, скажімо так, зробити для того, щоб пришвидшити вступ до ЄС, що може зробити наш там уряд, держава. А от, скажімо, чи є фактори, які від нас незалежні, які можуть стати на заваді нашій євроінтеграції? Чи є щось, скажімо, якісь сили, із якими можемо зіткнутися, які можуть нам встромляти палки в колеса, скажімо так? Завжди є, тому що процес інтеграції, євроінтеграції, вступу – це процес, який складається з двох складових. Тобто, да, внутрішніх, які залежать від нас безпосередньо, тобто наша інституційна спроможність, політична воля на ті зміни, на ті реформи, на ті якраз імплементацію тих зобов'язань, які бере на себе держава, яка має кандидатський статус. Ну і, власне, внешні фактори, на які ми не можемо, в принципі, впливати однозначно, але такі фактори, вони є важливими. В першу чергу, це внутрішньополітична ситуація як в самому Європейському Союзі, так і в державах-членах, в провідних столицях, таких як Німеччина, Франція безпосередньо. Тобто від них, від цих столиць буде в першу чергу залежати динаміка, яким чином Європейський Союз налаштований на відкритість. Тобто, да, тому на ці факти ми частково можемо впливати, звісно, на своєму там дипломатичному рівні, на рівні, я це називаю, народної дипломатії, тому що також у нас дуже багато зараз громадян за кордоном, і вони також являються частинкою цієї нашої європеїзації, інтеграції. Але переважно, дійсно, дуже багато буде залежати від настроїв внутрішньополітичних, до речі, від політичних партій, політичних лідерів, які при владі будуть в тих чи інших країнах протягом цього процесу. Тому що навіть ідеологічно є партії, які більш налаштовані до інтеграції, до розширення Європейського Союзу, а є партії, які абсолютно не налаштовані. Це такі більш праворадикальні партії, популістські партії, які також в тих чи інших країнах Європейського Союзу отримують зараз більше підтримки. І на це будуть політики звертати однозначну увагу. Тому цей шлях, як я вже зазначав, складається з двох складових. По-перше, дійсно, від те, від чого залежить наша участь, тобто дійсно системність роботи, безпосередньо політична готовність до імплементації необхідних змін законодавчих в першу чергу, але також від зовнішніх факторів, як Євросоюз буде перебудовуватись зсередини. Вони про це політики неодноразово зазначають. І це дійсно вкрай важливо, щоб було таке більш чітке розуміння по процедурних питаннях, по економічних питаннях, по політичних, яким чином ЄС, у якій формі буде функціонувати. Пане Миколо, можна, раз вже заговорили про палиці в колеса, хто ще, які ще країни, зрозуміло, Угорщина, особисто Орбан, буде, мабуть, не палиці, а цілі колоди вставляти в наш віз на шляху до ЄС. Як можна змастити колеса таким чином? З ким домовлятися? Кому, які аргументи наводити? Можемо згадати і ту Польщу саму, власне, яка теж має чимало запитань, якщо Україна вступає в ЄС, і тоді потрібно, зокрема, ділити ринки агропромислової продукції. Власне, як діяти, як комунікувати з країнами? Дивіться, треба бути чесним, щирим і відкритим, і тоді все буде нормально. Ну, Польща стратегічно за нас, і Польща стратегічно хоче, щоб все у нас було нормально, тому що сильні ми, сильні вони, разом можемо протистояти Росії. Ось це база. Тут, наприклад, аналізував вчора цей протест, італійський протест асоціацій транспортних. З чотирьох асоціацій зараз в протесті реально найбільш активна та асоціація, яка працювала на Росію і Білорусь. От дослідимо, подивимось, чи є там вплив Росії і Білорусі ще на цю асоціацію. Подивимося там по прізвищах, подивимося по власності. Ну і потім може виявитися, що за цим протестом загалом стоїть Росія. Розумієте? От, а підписано наче Польща. От, дивіться, якщо Польща ввійшла в Європейський Союз, домовившись про свою аграрку з Францією, вже на той час була
Греція, Італія, Іспанія, великі аграрні держави, в тому числі аграрні, але вони зайшли, то і ми зайдемо, типу, все буде нормально, тут я точно не переживаю, давайте чесно, вони самі потребують нас. І це важливо. Так, зміниться трошки структура їхніх економік, в тому числі, ви розширяєтесь. Якщо ви хочете протистояти таким монстрам, як Росія, такій великій державі, як Китай, вони більші, вони міцніші багато в чому, тому треба розширятися, так, буде якийсь певний час, значить, на це притирання, але це нормально. Я думаю, що тут ми точно нічого не програємо. Поляки отримали свій бонус. Вони були крайньою державою, так, фланговою державою. Вони отримали там і великий флот автотранспорту, там 170 тисяч автомобілів. Вони отримали преференції там по тих же самі аграрці, по інфраструктурі. Ну, вони теж розуміють, що зараз треба передавати цю палицю естафети Україні. Ми тепер будемо фланговою державою. Тут є свої плюси, мінуси, але тепер ми будемо це отримувати. Так, будуть з'являтися якісь маргінальні політики, які будуть з цим спорити, але загалом державники польські точно будуть за. Якщо говорити Угорщину і Словаччину, то їх просто треба трошки маргіналізувати і показати. Дивіться, ми все виконали, ми все зробили, ми зі всіма домовились, є тільки ось дві баби-яги, які проти. Ні, нам все одно доведеться, пане Миколо, давайте так скажімо, на які кроки нам можуть... А їхні політики, які працюють на Росію. Розумію, я абсолютно розумію, про що ви. А на які кроки, ймовірно, нам доведеться піти, скажімо так, да, для того, щоб якось домовитися із тими країнами, які поки виступають проти. Ми ж теж розуміємо, що вони виступають проти там з певних політичних причин, утім, все одно декларують вони там певні, скажімо так, моменти, на які там пристати треба Україні для того, щоб отримати їхню згоду. Чи доведеться нам, скажімо так, шукати компроміси, і якщо можна, якісь там кілька прикладів. Ми розуміємо, там Угорщина, вона там акцентує на питанні там мови, що там освіти, тощо. Захисту нацменшин. Так. Дивіться, ми повинні піти виключно на політичний шантаж європейськими грошима. Все. Не повинні ми там прогинатися під Угорщину, тому що Росія буде маніпулювати. Вибачте, але коли інша країна, щоб заради нашого вступу інвестує в сепаратизм на наших територіях, ну давайте теж шукати, що десь є межа. Якщо говорити про захист населення там Закарпаття чи окремо взятих регіонів, які вони брендують як Велика Угорщина, ну це ж теж відносна історія. Якщо говорити про чисту економіку, вибачте, а що в них, крім Гедеона Ріхтера і ОТП, є в Україні? ОТП, загалом, ви знаєте, проблеми з фінансуванням тероризму на території Росії, Орбан зараз нам руки виламує, а ви знаєте, що ви ніколи не будете вважати їх терористами, не дивлячись, щоб він не робив. Ну як з таким чоловіком вести переговори? На майбутнє... Безумовно, ви знаєте, що вони не будуть терористами. Можливо, ви в банках будете дітей в заручники брати. Звідки ми можемо щось гарантувати? Ви з Росії не вийшли. Що ми можемо гарантувати? Ну, тому я думаю, що Європейський Союз теж дуже зараз насторожено до нацменшин ставиться і до вимог Угорщини, тому що всі розуміють, це не заради того, щоб людям допомагати, це заради політичних вигод. Ну, тому тут теж не треба спішити здавати свої національні інтереси, тільки Угорщина була цікава. Ми вже вели, у нас є досвід ведення переговорів з Угорщиною 2 місяці тому. Вони попросили дати відступну по ОТП-банку. Ми дали, вони підняли знову мови. І кажуть, приїжджайте до нас, будемо говорити за мир. Ми кажемо, подождіть, так питання про банк було. Чого ви зразу змінили умови, тільки ми це зробили? І чого ви одразу почали міняти тему переговорів? Тому не думайте, що поступившись угорцям, вони одразу все погодяться. Можливо, скажімо, не виключаю, що ми дождемося зміни влади, ми дождемося ще якихось речей. Тобто, якщо ми зараз заходимо в гонку рік, два, три, п'ять, ну, насправді дуже багато речей може змінитися. Важелі тиску в Європейському Союзу на такі країни є? От ви гроші. Кажете. Гроші, вони обидві країни дотаційні. Обидві країни там по 20 мільярдів отримують загально брюссельського бюджету, і то зрозуміло, що типу будуть цей. Ми їм теж умови повинні ставити. І давайте чесно, всередині, як вони виконують внутрішні правила Європейського Союзу, вони дуже часто їх порушують. Подивіться, в Угорщині є проблеми з корупцією. Коли всі підряди виводяться на НГО з мережі Орбана, ну я теж не вважаю, що це дуже прозора історія. Коли в підрядах всіх там будівельних участвують його компанії, його брата, теж не вважаю, що це чиста історія. А російську атомну станцію теж як строїли? З відкатами чи без? Їздив Орбан забирати відкат чи не їздив? Тому, знаєте, тут теж треба розуміти, що в нас є свої козирі в руках і треба, да, не треба сваритися, треба нормально. Але коли, знаєте, людина і чи країна не налаштована на конструктивний діалог, треба використовувати нормальний кріпкий шантаж і нормально. Словаччиною простіше, там ця коаліція його нестабільна, не виключаю перевиборів там в найближчій перспективі рік-два. Він може злетіти звідти. Ну, от, тому по Словаччині простіше. І плюс теж в нас немає якихось речей, де ми б жорстко були в контрах і щось було не так. Ми не претендуємо на їхнє металозборочне автовиробництво.
Ну, вони там складають якісь лендровери, там ще якусь штуку. Ми на це не претендуємо. З іншої сторони, вони нам далеко не конкуренти в аграрці, промисловості чи в ІТ. Ну, взагалі, типу, по розмірах воно не співставно. Тому сказати, що ми з ними чимось пересікаємося, ні. В Угорщині є одна претензія, і та суто політична, ну от націлена просто відкусити шматок України. Але я впевнений, що ми точно на ці поступки не підемо, а є інструменти іншого політично-фінансового тиску, які дозволять нам прийти. Чи буде тягнути цей час? Буде. Можливо, це будуть найважчі переговори. Але, тим не менше, повірте, краще зараз зосередитись на Німеччині, на Франції, на великих лідерах, щоб їх пройти і показати, дивіться, це були складні переговори, але вони були чесні. І це були переговори по пунктах вступу. А не просто, що нам здається, що там 300 років назад карта була іншою. Ну, з таким підходом, то Угорщину треба буде приєднати до Австрії, якщо дивитися старі карти, а Словаччину приєднати до Чехії, якщо дивитися старі карти і думати, де чиє населення живе. Якщо ми говоримо про Євросоюз, то це спільне пересування по ринках, це спільна міграція людей, це спільні речі, які об'єднують, а вони займають позицію роз'єднувати. Ну, тому тут теж у нас є чим пояснювати, нам є чим захищатися і чим атакувати. Панове, давайте далі поговоримо про фінальні дати. 2030 рік називають, багато експертів і політиків називали найімовірнішим роком вступу України в ЄС. У нас попереду 7 років, якщо брати за основу, власне, цю дату. Чи не запізно, чи реально насправді вступити раніше і чи можливо, що рішення піде за подібним до того, як було нам надано власне кандидатство за прошвидшеною своєрідною процедурою. Пане Богдане, можна до вас спершу це запитання? Ну, по-перше, я належу якраз не до тих експертів, які прогнозують конкретні дати. Це перше, і поясню чому. Тому що, як я зазначав, багато чого буде залежати від ситуації, як внутрішньополітичної в Європейському Союзі, так і геополітичної. А тут прогнозувати з розрізом навіть на півроку досить непросто, так скажемо. Тому терміни – це досить така умовна історія, як показує досвід, як на мене, не дуже позитивний, інших країн балканських. Дуже довго можна знаходитись в кандидатському статусі, і це точно не наша опція, так? Тому що ми прагнемо дійсно швидше стати повноправними членами ЄС. Тому є у мене певний скепсис, коли звучать конкретні дати, особливо з нашого боку, чомусь з боку європейських політиків, дат таких немає, і очільників євроінституцій. На це варто звертати увагу, до речі, і робити свою роботу, те, що від нас максимально дійсно залежить в контексті нашої європейської інтеграції. Друге, я належу також до тих експертів, які досить, так скажемо, спрощено дивляться на цей процес, тому що маю безпосередній досвід роботи залучення в контексті європейської інтеграції. І скажу, що процес цей досить непростий. Так? Навіть та кількість законодавчих актів, які потрібно нам буде імплементувати, а це десятки тисяч, до речі, це вже певний виклик в контексті інституційної сталості нашої, да, і спроможності, в контексті змін правил, до речі, тому що, ну, членство і рух до членства – це ж не формальна лише складова. Так? Це складова, яка має відображатися на рівні життя українських громадян. Тобто в цьому основна також мета повноправного членства, щоб ми наближалися до тих стандартів, які є вже в державах-членах Європейського Союзу. І третє, дуже важливе, Європейський Союз, він також досить різноманітний, скажу так. Там є держави, які більш багаті, з потужними економіками, більш розвинуті, які більше отримують від Європейського Союзу. А є держави, які, ну так скажемо, мають певні проблеми економічні, в першу чергу. Так, вони не такі багаті, вони, можливо, не такі впливові. І тут нам також потрібно розуміти, що при найбагато більш сприятливих умовах різних етапів розширення, там, коли Польща стала членом Європейського Союзу, коли було велике розширення, велика кількість країн ставала членами Європейського Союзу, контекст геополітичний був інший, і не лише геополітичний. Зараз він видозмінюється, зараз набагато більше дискусій внутрішніх про те, про що я казав, яким чином Європейський Союз далі буде функціонувати, які будуть процедури. Наступний рік вибори до Європейського парламенту. Є певні ризики, що збільшиться кількість представників тих політичних сил, які
досить такі праві, які не зовсім налаштовані на інтеграційні процеси. Такі тенденції спостерігаються в державах-членах певних Європейського Союзу, тому ці всі ризики, вони безпосередньо будуть впливати також на нашу інтеграцію. Ну і плюс контекст дійсно держав-сусідів, з якими у нас подекуди досить ускладнені відносини по тих чи інших питаннях. Як показує, наприклад, досвід, да, НАТО – це інша історія, скажімо так, але механізм приблизно той самий, щоб, да, вступити в НАТО, потрібно, щоб всі країни, члени НАТО, дали своє добро, зелене світло. І ми бачимо, що Швеція до цього часу з усіма вимогами поки не стала членом НАТО, тому що Туреччина блокує до останнього, так скажемо, використовує цей інструмент дійсно на свою користь. Не виключено, що ми будемо зіштовхуватись такими також ситуаціями, і не лише по, наприклад, вже рішенню про членство України в НАТО, а по деяких інших питаннях на шляху до цього рішення, до повноправного членства. Тому я більш, так скажемо, оптимістично стримано оцінюю ці всі процеси і наголошую, що ми маємо дійсно максимально вибудовувати дипломатію, комунікацію як на офіційному рівні з європейськими інституціями і провідними столицями, так і не ігнорувати інші столиці, навіть з тих країн, з якими у нас досить напружені, подекуди складні, чутливі відносини, тому що дипломатія – це не лише про комфорт, дипломатія – це інколи також про складні переговори, але в рамках яких потрібно досягати своїх стратегічних цілей. Пане Богдане, ну якщо не 2030-й, ви так уникаєте дат, то який рік найімовірніший, на вашу думку, вступу України в ЄС? Ви таки мене хочете вже неодноразово в ефірах, щоб я дав вам конкретну дату. Раніше, я, пізніше, я давайте, пізніше. Тому що, я не, по-перше, я ж кажу, я не Нострадамус, щоб заглядати в майбутнє з конкретними датами. Це точно буде не швидкий процес там в 2 роках, як подекуди в нас звучало, чи в 3 роках, я в цьому переконаний. Але, ну, в принципі, до 30-го року є сподівання, що, можливо, навіть раніше, дійсно, що нам вдасться по максимальній кількості тих вимог пройтись, зафіксувати і вже комунікувати, щоб повноправне членство було. Над цим ми можемо працювати однозначно. Ну, дякую вам уже за поточнення, вже почули не 2, не 3 найближчі роки, але, може, і не 2030-й. Пане Миколо, до вас те саме запитання. Чи можемо ми вступити раніше 2030-го? Ви вже, власне, починали на початках нашої розмови про це говорити. Приклад якої країни може послугувати нам за взірець? Можливо, фіни, можливо, інша країна. Яким метраком можемо тут рухатись? На що сподіватися? Єдине уточнення, Ердоган підписав протокол про вступ Швеції, парламент проголосував, там Угорщина проти. А Туреччина все проголосувала, відпустила і все нормально. В жовтні 23-го, по-моєму. Дивіться, якщо говорити про вступ, тут питання, хочемо чи не хочемо, робимо чи не робимо. Можна бути мотивованим і працювати більше і швидше, а можна в такому на релаксі ждати, що Європейський Союз зробить колись виключення через 100 років і запросить нас, чи закриє очі, що ми щось там не зробили. Шукати, наприклад, мінуса там, а в Болгарії була корупція, а в Польщі там було ще якісь речі там, ну, от з медіа, а в Угорщині ще свої якісь речі. Ось цього всього не треба. Перше, друге, ми, вступивши в Європейський Союз, не повинні стати негативним сюрпризом, яким стала Угорщина. Тому що Росія дуже часто каже, дивіться, вони вступили і стали проросійськими, вам таке треба? Ось це тут теж, чому треба дійсно бути готовим до вступу, щоб потім не дивувати їх, ведучи антиєвропейську політику. Да? Не треба вступати, щоб потім бути євроскептиком. Да, треба ж витягувати своє, треба цинічно за своє торгуватися, але точно не потім їх вражати в негативну сторону. Якщо говорити про вступ і орієнтацію, коли українському бізнесу відкрили ринки, ось цей торговий товарний безвіз, то вони переорієнтувалися за кілька місяців максимально швидко і почали заробляти гроші. Бо всі знали, відчували мотивацію. І всі розуміли, для чого всім це треба. І ось це якраз таки відповідь, що якщо політики переорієнтуються так само швидко, як переорієнтувався бізнес, все, вступ пришвидшиться. Ми говорили дійсно, що Польща вступала за 7, фіни за 3,5. Туреччина потратила 36 років. Тобто все в руках політиків, які ці речі роблять. Так, є велика кількість документів, це можливо десятки тисяч, можливо більше. Але дивіться, це ж не те, що ми перші в світі це робимо.
Знову ж таки, це завдання виконало 30 країн. Це завдання було виконано рештою. Тобто це не є щось нереальне чи там гіперважке. Це нормальні буденні речі, де треба працювати, їздити на переговори, відстоювати свої інтереси. Але це не щось нове. І завжди треба пам'ятати найголовнішу річ, що у нас є відповідальність перед країною і людьми, які в війні. І в нас нема часу на типовий вступ. Знаєте, чому фіни вступили за 3,5? Тому що в них був ось цей процес пресловутої фінляндизації, коли зовнішній договір без погодження з Москвою навіть підписати не могли. І вони зрозуміли, що є кілька років після розвалу Радянського Союзу, доки вони зорієнтуються, що відбулося і куди бігти, і як знову доганяти Фінляндію, вони зрозуміли, що треба максимально робити дві речі. А. Купляти винищувачі, тоді ще там, по-моєму, там не F-16, вони там нижче були. Друге – вступати в Європейський Союз. І вони це зробили. І швидко працювали всі. І хоча казали, що нереально, не можна, там затягнеться на десятки років, вони зробили все. От, в них така сама історія була, так як в нас. Тому нам треба розуміти, що Росія буде інвестувати з кожним роком все більше і більше, більше, щоб ми нічого не отримали. Тому в даному випадку для України зараз дуже важливо зробити, продемонструвати максимальну швидкість. Для України дуже важливо максимальну сприятливість показати. Тим почули, більше, що те, що я вам говорив на початку, Урсула на нашій стороні, і цим треба користуватись. Пане Богдане, бачили, що ви певним чином не згодні, так, з деякими тезисами. Скептицизм побачили в ваших очах. Пане Миколи. Ну, по-перше, точно не по Туреччині. Протокол підписаний і прийняття рішення парламенту. Це трішки різні речі. Ердоган заявляв, що до кінця цього року, скоріш за все, вони не будуть виносити парламент це рішення. Тому тут не все так просто. І тут Палестина накладається, да, близькосхідна ситуація. Це перше. Друге, я дійсно погоджуюсь, що нам потрібно робити своє, це про що я зазначав в контексті тих технічних питань, частково політичних, тому що якщо ти приймаєш нові законодавчі акти, регламенти, директиви, ти змінюєш правила гри в своїй країні. А правила гри у нас змінювати подекуди не зовсім просто, да, при різних впливах там і інтересах. Тому тут, знову ж таки, в рамках угоди про асоціацію, виконання зобов'язань, можу з досвіду сказати, що подекуди ті сфери чи інші сфери, вони ускладнюються, тому що є певний комплекс інколи внутрішніх, так скажемо, стримуючих факторів, які впливають. Третє питання. На різних етапах приєднання тих чи інших членів Європейського Союзу була різна кількість законодавчих актів Європейського Союзу. Зараз їх набагато більше, тому чим там, приклад, там 10-15 років тому. Тому цей фактор треба однозначно брати до уваги. І четверте, різний економічний рівень і різний рівень підготовки інституційної, так скажемо, для тієї ж Фінляндії, для там інших країн. В них також був різний рівень, наприклад, Хорватія, Польща, умовно. Ну, для Польщі це було 10 років, так, вони там з 94-95 року стартували, вже там з переговорами, і в 2004 році вони долучилися. Тобто, і тут безпосередньо різний рівень підготовки країн був до вступу. Це визнавали європейські політики, але їхня політична воля, бажання тоді очільників провідних держав-членів Європейського Союзу до розширення, вони допомогли, так скажемо, трішки зняти деякі питання проблемні для певних країн, і вони все ж таки вступили в Європейський Союз. Зараз яка є дискусія, що гарантування, наприклад, того, що країна-член в Європейському Союзі не порушує якраз демократичних принципів верховенства права, вже немає. Це приклад дійсно тієї Угорщини, про яку сьогодні багато йшлося. Тобто, да, там частково Польщі в певних питаннях, там судової реформи і там інших питань, ЗМІ. Тому тут також, наголошую, зараз буде інтенсифікуватися внутрішньополітична дискусія на рівні Європейського Союзу. І третє, ті політики, які зараз, які дійсно очільники євроінституцій, як пані Урсула, немає гарантії, що вони після виборів залишаться на тих самих посадах. Але, скоріш за все, вони і не залишаться на тих посадах. Тобто будуть нові політики і очільники європейських інституцій. Оновиться склад Європейського парламенту. Тому ми зараз вже маємо працювати потенційно навіть вже з тими кандидатами, які зараз будуть балотуватися як до Європейського парламенту, так і потім потенційно можуть стати очільниками європейських інституцій.
І саме на це буде дуже серйозно спрямована, має бути увага, тому що безпосередньо від нового складу, так скажемо, та оновлення політичного в Європейському Союзі також буде багато чого залежати. Хоча я прогнозую, що успадкованість попереднього, так скажемо, складу цих європейських політиків, які на наднаціональному рівні, щодо України, щодо підтримки України, вона, звісно, залишиться. От, власне, на ці моменти я хотів би наголосити. Дякуємо, пане Богдане. Загалом, друзі, ну, почули, багато від нас залежить. Будемо сподіватися, що на цьому шляху, так скажімо, ми покажемо приклади іншим. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. Пане Миколо, можна вас від вас наостанок почути, власне, про ці сакраментальні дати? Ви говорили про те, що, можливо, найбільш комфортним буде рік вступу України в ЄС, коли там головуватимуть країни Балтії, наприклад, в Раді Європейського Союзу. Це перше запитання. А друге коротке запитання, чи має нас лякати, чи має нас лякати альтернатива не вступу в ці дати, чи в 2030 році, чи не приведи, Боже, взагалі не вступ? Дивіться, я думаю, що треба розуміти, що альтернатива не вступу для нас катастрофічна. От приблизно така сама, яка була в... Для нас це буде програш, в тому числі потім і в війні. Чи може Україну щось лякати? Ні, через те, що ми не злякалися цих 300 тисяч окупантів, які йшли, і зараз вони стали добривом для землі Херсонщини і Донбасу. Мені здається, ціна це вже нічого не злякає, але інколи є розслабленість або цей надмірний песимізм, коли завжди все погано, все складно, а як що робити? Це страх перед роботою. Засукавши рукава, ми повинні працювати. Ну всі вступали, ну ждати, що там хтось зміниться, не зміниться. Яка різниця? В нас є ціль, ми повинні там бути, крапка. Максимально швидко, крапка. Тому що час рахується сьогодні не в секундах, а в людських життях. Ось це найголовніше. Друге, віз не штовхають зараз. У нас була аналогія. Віз зараз тянуть. Зі сторони Європейського Союзу його чи не більше ще тянуть, ніж ми. Вони теж хочуть безпеки, тому що вони розуміють, що ми сьогодні найсильніша воююча армія на континенті. Їхні армії пасивні, стоять і дивляться, а наша воює. Вони розуміють, що крутіше, ніж те, що зараз є, немає. Далі, типу, якщо дивитися, що цей стакан наполовину порожній, ну, можна так все життя сидіти і дивитися. Турки, вони сидять 37 років, дивляться і не знають, що робити. А є фіни, які взяли і вступили за 3,5. Розумієте? Пане Миколо, а туркам воно, от як ви вважаєте, просто от вони так довго чекають, бо вони дійсно не спромоглися досі? Чи вони, може, вже, скажімо так, на ці амбіції вже поставили на них хрест? Бо різні політичні періоди були. Я пам'ятаю, що ще навіть до Ердогана турки просто билися в Брюсселі. За ці пункти вони вимагали, вони дуже хотіли, вони реально хотіли залетіти просто в Європейський Союз. Вони розуміли можливості для їхньої торгівлі, вони розуміли можливості для розвитку економіки. От вони розуміли можливості подальшої культурної експансії і в Європейському Союзі, і своєї на інші території. По великому рахунку, це була формула республіки. Все-таки Ердоган після другої половини своєї каденції, чи середини своєї каденції, загалом цілої, да? От і як президента, і як прем'єр-міністра, він все-таки вирішив розвивати не республіку, а імперію. Тобто від Ататюрка все-таки до Османської імперії зворотній цей процес пішов. Тому зрозуміло, що є періоди, коли він не хоче вступати. Останній виступ в аеропорту перед 1,5 мільйонною аудиторією більше звучав як такий старий, добрий османський виступ, якийсь навіть трошки мілітарний і мілітаризований, навіть трохи лячний. Ну от тому сказати, що однозначно їм це не треба було, чи вони не хотіли, неправда. Якщо взяти життя середньостатистичного турка, то рівень і якість його життя в рази нижча, ніж життя середньостатистичного жителя Європейського Союзу. То тому питання, чи хочуть вони вступу, чи ні, ну напевно хочуть. Всі люди хочуть жити краще. Турок в Берліні живе краще, ніж турок, наприклад, в якомусь звичайному турецькому місті. Тому зрозуміло, що є там рівень такого егоцентризму заяв Ердогана, але типу він, можливо, де в чому більш такий гострий, цікавий, красивий. Європейські заяви більш скромніші, але тим не менше по рівню життя по економіці, ну, неспівмірні, неспівставні речі. От для нас, дивіться, для нас все рівно визначено, нам треба йти. Туркам простіше, вони в НАТО.
нам все рівно треба прив'язка до цих великих геополітичних клубів, тому що частково вони теж нам гарантують безпеку. Так, Європейський Союз – це не клуб безпеки, але безпека в тому числі. Розумієте? Тому і нагадаю, що альтернатива, що ми почали, що альтернатива не вступу страшна. Всі думали, що теж, коли програли Центральну Раду і директорію, що ну нічого, не вийшло з цієї держави, буде щось інше. А потім почалися розстріли інтелігенції, а потім почалися розстріли населення, потім почалися голодомори. Не вступ в ЄС може почати втрачати державу. Пане Миколо, щоб закінчити на позитиві від своїми виборчими циклами. Пане Миколо, щоб закінчити на позитиві, коли ми зможемо перетворити цього воза на електрокар? Оптимістичні прогнози від вас. Які це роки вступу України в ЄС? Дивіться, я думаю, що ми пропустили цю можливість там вступити за рік, за два. Да? Я думаю, 3-4 до 5 років. Те, що я вам казав, середнє між 7 Польщею та Фінами 3,5. Ну, 5 може бути, 4. Типу, це може бути наш. Якщо треба дивитися, от країни Балтії, це наш найкращий вступ. І вони зацікавлені, ми зацікавлені, вони будуть керувати. Тобто і Польща перед цим буде. Тобто ось це може це бути наш сценарій. З 2026 по 2028, якщо не помиляюсь, так? 25-28. Добре, дякую вам на цьому. Микола Давидюк, політолог, був разом з нами. Надзвичайно вам вдячні, що знайшли для нас час, для такої важливої розмови. Розуміємо, що багато чого залежить від ситуації на полі бою. Принагідно дякуємо усім нашим захисникам за те, що маємо змогу зараз проводити цей ефір про їхні права, зокрема, і про те, як триває в Україні мобілізація для протистояння ворогу. Поговоримо із Дарією Тарасенко, адвокаткою, яка долучається до нашого ефіру. Пані Дарію, вітаємо вас. Дякую, що ви з нами. Вітаю. Розуміємо, що, скажімо так, це доволі мобілізаційний процес доволі складний, адже Україна в таких умовах опинилася вперше, і розуміємо, що в ряди годи певна система може давати певні збої, і от насправді для того, щоб наші глядачі могли, скажімо так, якісь аспекти для себе виокремити, і на які особливо треба звернути увагу, хотілося от з вами якраз як з фахівцем. От розкажіть, з якими загалом запитами наразі до юристів, до вас безпосередньо найчастіше звертаються там військові, призовники, чи їхні родини? На що, ймовірно, найбільше нарікань? Якщо ми говоримо про проблеми з призовом, на що скаржиться, це, по-перше, на проблеми з проходженням військово-лікарської комісії, не врахування певних діагнозів, які мають бути враховані, внаслідок чого нас хворі опиняються в армії. Це проблеми з оформленням відстрочки для тих осіб, які по закону мають право на таку відстрочку, але вони не можуть отримати належну інформацію про те, які документи вимагаються, як їм підтвердити ті чи інші обставини. І подекуди має місце ігнорування ДЦК та СП права на відстрочку. Також є скарга на неетичне поводження представників ТЦК та СП. Якщо ж ми говоримо про звернення військовослужбовців, вони мають проблеми. Проблеми з виплатами, проблеми з розглядом їх звернень, на переведення, на звільнення, на направлення на лікування, проблеми з доступом до медичної допомоги. Давайте для того, аби ми, власне, розуміли різницю між призовником та військовозобов'язаним, ми на цьому акцентуємо і проартикулюємо ще раз це і нам з вами, і нашим глядачам, власне, в чому різниця, хто є призовником, хто є військовозобов'язаним, чи може чоловік молодший за 27 років бути, наприклад, призваний на військову службу, і оцю плутанину, яка часом виникає між 27 чи 25 все ж таки років, ви теж потлумачте, будь ласка, її. Так, дійсно є у суспільства нерозуміння цього нюансу. В нас чоловіки, які перебувають на військовому обліку, вони поділяються на призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І оця межа між призовником та резервістів не завжди зрозуміла населенню, хоча ця різниця має принципове значення, оскільки зараз на військову службу призов за мобілізацією здійснюється тільки для військовозобов'язаних та резервістів. Призовники не призиваються на військову службу за мобілізацію. Тобто, якщо чоловік має стати призовника, він може тільки сам виявити бажання служити і укласти контракт зі Збройними силами, але проти його бажання він призваний бути не може. За загальним правилом, призовники – це чоловіки, які не досягли віку 27 років. Чому плутанина 27 та 25? Верховна Рада проголосувала за закон, щоб цей вік змінити на 25 років. Але закон з червня місяця очікує на підпис президента, доки не підписаний до цього моменту. Тому станом на сьогодні цей вік 27 років, коли призовник стає військовозобов'язаним.
Але існує виключення з цього правила, коли призовник може стати військовозобов'язаним раніше. Наприклад, коли він закінчив військову кафедру, по закінченні військової кафедри отримав військовий квиток і став військовозобов'язаним в 23 роки. Або коли призовник відстрочив строкову військову службу і після цього став на облік в ТЦК та СП як військовозобов'язаний. Або ситуація, яка найбільше викликає плутанину, коли при постановці на облік призовника медична комісія виявила, що в нього є проблеми зі здоров'ям. І для строкової служби він не придатний. Але для служби на випадок війни, та це було там кілька років тому, для служби на випадок війни він придатний. І таких чоловіків одразу знімали з обліку як призовників і зараховували в запас, і вони в цей момент ставали військовозобов'язаними. І це той випадок, коли молодий хлопець до 27 років, який має проблеми зі здоров'ям, є зобов'язаним і може бути призваний на військову службу. А його здоров'я однолітки є призовниками, і їх не можна призвати на військову службу. Пані Дар'ю, а чи в цьому якраз і нема колізії правової? Бо, здається, так, ну, балансу тут поки я наразі не бачу. Я вважаю це несправедливим і нелогічним. Ця норма була сформульована до початку повномасштабної війни, і тоді здавалася абсолютно логічним, тому що в нас не було призову за мобілізацію, в нас був тільки призов на військову службу, і говорячи про службу в армії, ми говорили тільки про призов строковиків, призов молодиків. І тоді було логічно, що не здоров'ю не служать. Зараз ситуація змінилася, зараз в нас повномасштабна війна. І є сенс ці норми переглянути. На превеликий жаль, вони не переглядаються. І я дійсно знаю ситуації, коли молоді хлопці, які мають проблеми зі здоров'ям в 20 років під Бахмутом. А от пане Дар'ю, давайте якраз про проблему далі поговоримо. От навіть якщо говорити про законні, скажімо так, підстави для відстрочки, наскільки взагалі от після того, як люди приходять до центрів комплектування, наскільки там же на місці, ну от з вашого досвіду, легко довести, що ти маєш право на відстрочку. Не знаю, за станом здоров'я, чи в тебе є супутні якісь там, скажімо так, причини для того, щоб нині не бути мобілізованими. З якими, наскільки от дійсно цей процес легкий? У нас підстави для відстрочки від призову визначені 23 статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І тут давайте розрізняти підстави для відстрочки і не служба за станом здоров'я. Це різні питання. Тобто, коли ми говоримо про стан здоров'я, це питання до військово-лікарської комісії. Тобто, коли ця медична комісія визнала, що чоловік є непридатним до військової служби за станом здоров'я, його визнають непридатним, виключають з обліку, він перестає бути військовозобов'язаним і питань до нього немає. І з цим проблеми дійсно є, тому що ми бачимо ситуацію штучного заниження показників, діагнозів, коли чоловік, який мав би бути визнаний непридатним до військової служби, визнається обмежено придатним і їде служити. Що стосується підстав для відстрочки від призову, так, проблеми і проблема перша, яку я завжди називаю, ТЦК не сприяє тому, щоб допомогти і роз'яснити людям, щоб вони розібрались, чи є в них підстави, і якщо так, як ними скористатись. Я на своєму досвіді тільки один раз бачила ситуацію, коли чоловік прийшов в ТЦК та СП, йому дали список всіх підстав для відстрочки, сказали, постав галочку, що в тебе жодної ситуації немає, а якщо якась є, ми роз'яснимо, що з цим робити. І так і має бути, але, на превеликий жаль, в більшості випадків так не відбувається. І якщо чоловік прийшов непідготовлений, заздалегідь не проконсультувався, не дізнався, які документи зібрати, на жаль, йому не допомагають. І це залишається проблемою самого військовозобов'язаного знайти спосіб, як і що підтвердити. А наслідок цього такий: мобілізують людей, які б мали право на відстрочку, але не скористались, тому що просто не розуміли, їм не допомогли, не роз'яснили. Вони потрапляють в армію і починають думати, що з цим робити, дізнаються, що вони мали підстави для відстрочки, а тепер, відповідно, мають право на звільнення, звільняються. Цей процес займає кілька місяців, за цей час вони навчались, вони отримали форму, вони отримали зброю, на них витрачені грошові кошти і вони звільнились. І цих витрат можна було б уникнути, якби людині одразу пояснили, що в нього є підстави для відстрочки і якщо він бажає, він може нею скористатись. А допоки відбувається оцей розгляд цих документів, збирання, нюанси, можливо, якісь судові засідання, людину за цей час фактично можуть вже відправити на фронт буквально. Правильно? Так, бували у вас такі випадки, так?
Так, практика така, що щойно ТЦК та СП відмовив в оформленні відстрочки, він може одразу вручити бойову повістку і мобілізувати, і навіть якщо чоловік через суд оскаржує відмову в оформленні відстрочки і призов, все одно призов це не зупиняє, і можливо, коли через півроку ми виграємо судовий спір, вдасться його забрати з військової служби. Дай Боже, щоб тоді втрата йшла не лише про гроші, про амуніцію, але і щоб збережене було життя, а не втрачене такої людини. Давайте поговоримо про призов жінок. Якщо ви не проти до війська, з 1 жовтня на військовий облік зобов'язані були, власне, стати всі жінки-медики, тобто лікарки, медсестри, стоматологині, акушерки, фармацевтки віком від 18 до 60 років. Як відбувається цей процес з юридичної точки зору? Чи звертались, можливо, до вас якраз жінки-медикині із проханням про правову допомогу, про підтримку? Ви знаєте, оця історія про те, що сталося 1 жовтня, це такий великий міф, і в мене, чесно, велике здивування, чому держава належним чином не прокомунікувала з населенням з цього приводу, тому що обов'язок жінок-медиків перебувати на військовому обліку і право їх призвати без їх бажання існувало ще з радянських часів, і нічого не змінилось. І по суті, що змінилось з 1 жовтня? З 1 жовтня змінилось право жінок, які хоч власним бажанням стати на військовий облік, хоча вони і мають спеціальність іншу освіту, ніж набофарматична, але хочуть бути військовозобов'язаними. З 1 жовтня в них з'явилась можливість стати на військовий облік. Коли ж ми говоримо про такий обов'язок, в них був вже давно. Тому, по суті, критичних змін не відбулось, але ось через цю неналежну комунікацію держави з населення у нас неймовірний кіпіш був, нам здавалося, що зараз всіх насильно потягнуть в армію. Дійсно, жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, зверніть увагу, освіту, а не досвід роботи. Навіть якщо жінка закінчила медуніверситет і жодного дня в своєму житті не працювала, все одно вона має стати на військовий облік і може бути призвана на військову службу. Так от, такі жінки мають перебувати на військовому обліку, і зараз ТЦК та СП почали вживати дії для того, щоб виявити тих жінок, які мають обов'язок перебувати на військовому обліку, але не перебувають, і їх викликають до ТЦК та СП для уточнення даних. Але я знаю, що офіційна позиція Міністерства оборони про те, що наразі немає потреби призивати жінок без їх бажання, і наскільки тому до мене велика кількість людей до мене звертається, і до мене ще не було жодного звернення жінки, яку б намагались мобілізувати проти її бажання. Тому я вважаю, що цій позиції Міноборони стане на сьогодні можна вірити. Сьогодні ми можемо говорити про те, що за їх бажання. Ну і, напевно, це якраз найкраща відповідь на те, чи є тут проблема, чи немає проблеми. Якщо не зверталися, то це, вочевидь, є показником. Пані Дар'ю, ще отакий момент. Чи звертались до вас ті військові, які вже півтора роки чи майже два перебувають в активній роботі, перебувають на передку, фактично, перебувають на фронті, і досі не відбулася ротація? Чи звертаються такі люди, чи є якісь правові підстави вимагати цю ротацію у законний спосіб? Давайте з вами уточнимо, а що ми маємо на увазі під ротацію? Тому що от коли в населенні це обговорюється, хтось говорить, що ротація – це військових з першої лінії, з нулю забрати, вивести в тил і дати відпочити. А хтось під ротацією має на увазі демобілізацію, звільнення військовослужбовців, щоб вони пішли відпочивати, а на їх місце прийде служити хтось інший. А ви про яку ротацію зараз говорите? Швидше за все про демобілізацію, вочевидь. Так, а наразі стоїть таке гостре питання, і воно загострилося ще й тим, що до Верховної Ради був поданий законопроект, яким пропонувалось дати право звільнитись тим, хто служить більше 18 років. І той законопроект був великою надією для військовослужбовців, які, на жаль, не розуміють, що законопроект не завжди стоїть законом. Пані Дар'ю, ви сказали, хто служить 18 років. 18 місяців ви, можливо, мали на увазі, так? Звичайно, перепрошую. Звичайно, 18 місяців, так. Моя позиція – цей законопроект не має шансів на життя. З моєї точки зору, це нереально реалізувати, але проблему дійсно потрібно вирішувати, тому що наразі чинне законодавство дозволяє звільнитися військовослужбовцям, або якщо вони за станом здоров'я не можуть служити, або абсолютно непридатні,
або тимчасово непридатні 6-12 місяців, і тоді їх на цей час звільняють, або звільнити за сімейними обставинами. Якщо сімейних обставин немає, непридатності немає, вони вимушені служити, доки щось не змінить в цій державі, і через це величезна кількість військовослужбовців морально виснажені, фізично виснажені, і вони дуже чекають вирішення цієї проблеми. Пані Дар'ю, давайте наостанок кілька порад, якщо ви не проти, тим, хто, власне, зараз в очікуванні повістках, кому її виписують, наприклад, на вулиці, або хто завітав ТЦК, або хто вже проходить ВЛК, власне, про що слід пам'ятати, щоб, звісно, твої права не були порушені, але ти все ж таки віддав шану і віддав борг державі в законний спосіб, особливо під час війни? Моя порада – заздалегідь дізнатись, чи є у вас підстави для відстрочки від призову. І якщо так є, не чекайте, що ТЦК та СП вас викличуть, збирайте необхідні документи, звертайтесь до ТЦК та СП з подачею повного пакету документів, і ТЦК та СП оформить вам відстрочку. Те саме стосується і збору документів медичних, якщо є проблеми зі здоров'ям, для того, щоб на військово-лікарській комісії все це було враховано. Якщо немає ані проблем зі здоров'ям, ані сімейних обставин, які дозволяють скористатись правом на відстрочку, то я закликаю, звичайно, не ховатись, а виконувати обов'язок і захищати нашу державу. Абсолютно з вами згодні. Дар'я Тарасенко, адвокатка. Та, хто допомагає, власне, нашим військовим в тому, аби їхні права під час повномасштабного вторгнення були дотримані. Вдячні вам надзвичайно і принагідно дякуємо нашим оборонцям за те, що у нас є можливість вести цей ефір, бути разом з вами. Вдячні надзвичайно. Ну, а тим часом Новий рік вже на носі. Знаємо, наступний 2024 буде доволі турбулентним, адже будемо спостерігати геополітичні процеси, які, в принципі, вже можна починати обговорювати, адже від них буде залежати, зокрема, і майбутня доля нашої держави. Будуть вибори, ну, так звані вибори, легітимізація абсолютної монархії Російської Федерації, будуть вибори у Сполучених Штатах, і от якраз про те, як триває передвиборча гонитва у Сполучених Штатах, які є ризики, якщо адміністрація, наприклад, в Білому домі зміниться, так, і про те, яка ситуація в нас із двосторонніми відносинами нині, про це говоримо далі. Отже, екс-президент США Дональд Трамп відмовився їхати до України. На запрошення Володимира Зеленського в інтерв'ю телеканалу Newsmax він сказав, що «я з великою повагою ставлюся до президента Зеленського, але вважаю, що було б недоречно їхати в Україну в цей час. Зараз із ним веде справу адміністрація Байдена. Я не хотів би створювати конфлікт інтересів». Кінець цитати. Колишній очільник США не раз повторював, що в разі перемоги на президентських виборах 2024 року завершив би війну між Україною та Росією за 24 години. Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу NBC заявив, що йому вистачить 24 хвилини, аби пояснити Дональду Трампу, що той не може керувати війною і не зможе забезпечити мир, бо це залежить від Путіна. Ба більше, там насправді малося на увазі, що жодним чином не можна забезпечити мир за 24 години, якщо цей мир не передбачає втрати Україною певних територій. От якраз про те, до чого можуть змушувати, підштовхувати Україну, зокрема, з боку Сполучених Штатів. Наступного року поговоримо з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Дякую, що ви сьогодні з нами. Пане Олексію, насправді, якщо ми обговорюємо ось цю заяву Трампа, для початку, тут знаєте, що на що я звернув увагу. От у цій відповіді я з великою повагою ставлюся до президента Зеленського. Вважаю, що недоречно було б їхати. Це конфлікт інтересів. Трамп, перепрошую, він відповів на запрошення Володимира Зеленського абсолютно серйозно, ще й з певним, ну так, з певною пошаною. Ми звикли, що Трамп зазвичай може відповідати як із гумором, да, з сарказмом. Але у цій відповіді насправді я не відчув от якогось цього сарказму. Абсолютно чітка відповідь. І от це певним симптомом теж може бути, як на мене. Ну, звичайно. Перш за все, тому що тема України, тема російсько-української війни глибоко засіла в американську політику. Вона є дуже великою складовою частиною на передвиборчих перегонів між демократами та республіканцями. І, до речі, зверніть увагу, помірковані республіканці, вони якраз за підсилення допомоги Україні навіть більше, ніж це роблять самі демократи. Ну, давайте навіть згадаємо, хто ініціював ленд-ліз.
ліс? Республіканці. Хто на тому тижні подав спільний лист? Там 4 конгресмени від республіканців на ключових посадах, які знаходяться, про те, щоб передати Україні атакамси великої дальності на 300 кілометрів. Республіканці. Ну, тобто, коли десь в нашому політикумі примітивізується, да, що от республіканці – це зло, що це проти України працюють, я б цього не робив. Тому що в таку пастку, пам'ятаєте, ми вже минулого політичного циклу втрапили, коли багато політиків швидко видаляли дописи свої з фейсбуків і будь-де. Потрібно глибоко аналізувати, розуміти ситуацію. Чи розуміє Трамп, що, скажімо так, український кейс впливає? Розуміє. Я думаю, тут варто ще й асоціювати напряму, не ставити знак рівності між республіканцями загалом і конкретно трампістами. Так, да, 100%, 100%. Там зараз така відбувається історія, що конкурентів, по суті, Трампу немає. І ті, навіть які сумніваючися республіканці, вони ставлять на ту лошадь, яка біжить попереду. Тому, відповідно, його мінімально критикують і більше підтримують. Якщо там з'явиться реальна альтернатива, ну, наприклад, якщо арештують Трампа, а все ж таки до того може все йти, там показує соціологія абсолютно інше. Що якщо реальні звинувачення і ще й арешт, ну, то деякі прихильники навіть від нього можуть відвернутися. І тут же може з'явитися якась друга людина. Але Трамп, повертаючись до України, ви ж бачите, як він мінімізує відповіді на складні свої запитання. Він приймає участь в передпраймеріс? Ні. Він дискутує зі своїми опонентами? Ні. Тобто він не хоче складних питань і складних рішень. Він за прості рішення. Він більше працює з червоними так званими штатами. Він більше працює з тими людьми, які знаходяться глибоко в американській повістці. От. І для нього є зрозумілим. Я вирішу конфлікт за 24 години. О, всім зрозуміло. А якщо він прилетить до України, він побачить ті звірства чи Ірпіня і того геноциду, який робили, відповідно, рашисти, він же просто за наслідками такої поїздки не зможе якийсь такий вкинути в суспільство примітивний план. Ну, тому він і не приїде, я вже навіть фангую, в будь-якому випадку не приїде. Він буде отам залишатися в своїй проглибокій республіканській, американській повістці. І, до речі, чим ближче до виборів, а вони відбудуться 5 листопада наступного року, тим буде це протистояння загострюватись. Тому ми маємо з холодним розумом відносити до того, що ж там відбувається. Можливо, будуть розмови з політиками, які нам будуть не подобатись. Але ми маємо розуміти, чому вони відбуваються, і спокійно до цього ставитись, тому що нам своє робити. І слова не завжди відповідають діям. Бо ми пам'ятаємо, що, знову ж, наприклад, той ж самий Трамп, після того, як прийшов до влади, він відкрив Україні постачання озброєння. Так. Самі стінгери прийшли до нас вперше саме під час його правління. Так, до речі, наостанок. По озброєнню ж багато зараз, так, цих розмов іде. Насправді, за озброєння готові нам підтримувати і республіканці, і демократи. Готові чому? Тому що вони відображають думку виборців. Виборці по останнім соціологіям приблизно 70% все ж таки за підтримку України. Тому, відповідно, ми наше головне завдання в цьому перемовному трейці і в цьому американському кораблі, якого трішки пошатує, все ж таки зберігати двопалатну і двопартійну підтримку. Панове, давайте приєднаємо до нашої розмови ще двох експертів. Це Ярослав Божко, політичний консультант, голова Центру політичних студій «Доктрина». Вітаємо. Та Олег Лісний, політолог. Вітаємо вас, панове, обох. Власне, можна до вас теж з цим запитанням подібним про те, наскільки взагалі щирий Трамп, коли він каже, що ну це був би конфлікт інтересів, якби я прибув до Києва, чи насправді за душею ховається щось набагато більше і глибше, і можемо також пофантазувати, ми це любимо в наших розмовах, в наших ефірах, що було би, якби Трамп все ж таки наважився і приїхав до Києва, що б тут робив, куди пішов, з ким би зустрівся, зрозуміло, напевно.
Напевно ж, перша зустріч була би з паном президентом. Пофантазуємо, якщо ви, звісно, не проти. Пане Олеже, можна до вас перш? Дивіться, по-перше, я згоден з паном Олексієм, що вибори в Сполучених Штатах – це прерогатива американського народу. І ми не маємо займати будь-який бік, тому що це граблі, в яких ми вже хватили, і вони, як і будь-який похід по граблям, не дуже зручний. Перед тим, як сказати, куди поїхав би Трамп, я хотів би сказати, що президент зробив дуже класний крок саме в цій парадигмі. Тобто він показав, що він поважає вибір американського народу і готовий спілкуватися з обома найвірогіднішими кандидатами себе вдома, де завгодно, і він відкритий до спілкування і готовий пояснити свою позицію. Тому Трамп і не приїхав. А якби приїхав, то йому прийшлось би почути за 24 хвилини, чому не можна закінчити війну, тому що війну дуже легко розпочати, і це не ми зробили, а дуже важко закінчити. І з іншого боку, йому прийшлось би, з Олексієм згоден повністю, що відповідати на неприємні запитання, в тому числі американських журналістів, які вийшли на прес-конференцію, спитали б у нього, ви були в Бучі, ви вважаєте, що це нормально, ви були в Ірпені, ви вважаєте, що так має робити цивілізована держава і такий шановний вами, умовно, лідер Російської Федерації. Дуже багато було б моментів, коли Трампу прийшлось би в вічі українцям говорити якісь інші речі, вже дивлячись на них наживо, а не через океан. Тому Трамп, як політик, який я з цим знову ж погоджуся, що який вирішив просто не хайпувати, а експлуатувати свій образ, не виходячи на ринг, тому що там треба буде відповідати за щось і на якісь незручні питання в Сполучених Штатах. А якщо ти за рингом і в тебе є рейтинг, який досить високий, навіщо тобі щось робити? Він навіть республіканцям каже, я не буду з ними говорити, з тими, хто його опоненти, да? Тому що я їм буду піднімати рейтинг. Нехай спілкуються один з одним. Тому Трамп тут чинив як політик, досить з великим досвідом. І я вважаю, що він точно не приїде, тому що лише може приїхати, якщо переможе на виборах. Пане Ярославе, якби такий візит все ж таки відбувся, то яким би він був? І, власне, якою лексика була від Трампа в цьому образі? Я думаю, що візит був би класичним. Тобто, скоріш за все, Трамп би відвідав якісь історичні місця, можливо, стіну пам'яті на Михайлівській, так. Однак це би не змінило істотно його позицію. Тому що ми думаємо, що позиція Трампа – це є просто така якась помилка, так, через його малу поінформованість тощо. Але це цілком конкретний наслідок того, ким Трамп є. Його оточення, яке формує політику для нього, так, наприклад, Елбридж, Колбі, тощо, різні вихідці з таких навколо Кісінджера, Кіл, так, і всі вони, звісно, по приїзду в Україні скажуть, так, війна жахлива, Росія є агресор, так, однак з цього автоматично не витікає, що, наприклад, на полі бою слід Україні намагатися вирішити цей конфлікт, тому що, ось, мовляв, давайте якісь там чиняти negotiation, да? Тобто якісь там імітувати домовленості. Тому що якоюсь мірою це не наслідок низької інформованості, це просто інша парадигма політики. Свого часу Генрі Кісінджер, який сформував подібну роду рамку для Ніксона, він був архітектором, скажімо так, обвалу американської присутності в Південній Азії і посилення КНР. Просто тому, що якоюсь мірою західному світу не було вигідно це. А ось США могли знайти якісь там для себе вигоди в поселенні КНР. Можливо, деяке оточення Трампа вважає, що вони можуть знайти якісь вигоди в тому, щоб перетягнути Росію на свій бік. Так? І це є певною проблемою. Тому що ця думка досить часто сквозить. От є такий американський, достатньо маститий теоретик Едвард Лютвак. Він постійно про це пише. Елбридж Колбі, зовнішньополітичний радник Трампа, теж постійно згадує про цей меседж. Да, що, мовляв, у конфлікті з Китаєм,
Китай все-таки набагато важливіший, ніж Росія. Ми маємо якось, якимось чином перетягнути Росію на свій бік, так? Так само, як це робилося в часи холодної війни, коли основним ворогом був СРСР, треба було перетягувати Китай на свій бік. Але різниця в тому, що все-таки Китай тієї доби був досить таки незалежним від СРСР, а нинішня Росія абсолютно залежна від Китаю. І це просто хибна така зовнішньополітична стратегія. Однак її підтримує велика кількість американських політичних ізоляціоністів, ультраконсерваторів і частково навіть лівих кандидатів, лівих виборців. Тому що це якоюсь мірою дає змогу відпочити нібито від зовнішньої політики. Так? Що, мовляв, раніше була така ось зовнішня політика, що нібито США захищають увесь світ, а тепер просто США будуть боротися за свої інтереси. І це, мовляв, набагато вигідніше. І з цих позицій світоглядних, методологічних, і з позицій економічних груп, які ці ідеї відстоюють, Трамп і каже ті всі речі, які ми чуємо. Так, от сьогодні з'явилася інформація про те, що він може у разі свого балотування на посаду віце-президента пропонувати Такера Карлсона. Ну, це скоріше хайп, певно. Хіба ні, це, ну, думаю, для привернення уваги просто. Ви розумієте, проблема є певна в тому, що для привернення уваги вони беруть проросійського журналіста. Так, це масштабний журналіст. Величезні в нього перегляди, так, величезна аудиторія в нього. Але тим не менше, американська політика насправді завжди була елітарною. Тобто там ось ця вся історія про перегляди, про увагу до особи, за наявності великих економічних ресурсів, це завжди з нуля могло створитися. А ось те, що беруть Такера Карлсона, ну це, як на мене, не є досить добрий сигнал того, що вони розуміють, що насправді відбувається. От в минулій ітерації Трамп взяв собі віце-президентом людину із старих республіканців. Майка Пенса, так? Який, ну, от Майк Пенс дійсно був представником консервативного крила. Він був консерватором там, де Трампу самому не вистачало цих позицій, розуміння тощо. На жаль, у випадку, скажімо так, з новою ітерацією Трампа ми не можемо сказати, що він буде підтриманий тими класичними республіканцями, які змогли би скоректувати його курс. Тобто Трамп із такого трікстера, такого нібито, знаєте, гравця, перетворюється вже повністю у ревізіоніста. Так, це давайте про це от далі ще будемо говорити. Пане Олексію, в принципі, неодноразово вже демонструвала нинішня, ну, передвиборчою кампанією, певно, офіційно це назвати ще не можна, утім, зосередження... Ну, по факту вона вже йде. Так, зосередження просто в першу чергу не на якихось геополітичних темах, а на внутрішньоамериканських. Так? І отут, ну, ми розуміємо, що є певна криза економічна, є проблема з мігрантами, там, проблема з цінами. Утім, от саме ці нібито теми і мають лягти в основу цієї виборчої кампанії. Як тут нам не загубитись, скажімо так, і втримати увагу на собі для того, щоб, наприклад, допомога України, це була, може, і не головною темою, і не головним питанням, яке будуть ставити кандидатам, утім, хоча б одним з таких ключових. Ну, забігаючи наперед, враховуючи на наскільки тема України зараз в електоральному, скажімо, цьому полумі вже активно використовується, я думаю, що тема України не загубиться, так як і тема Ізраїлю, так як і тема Тайваню. Тому що, перш за все, це стратегічні партнери Сполучених Штатів. А це важливо, як Ізраїль, так і Україна, так і Тайвань. Тому допомога, навіть фінансова, вона буде вибудовуватись і політична, і військова, якраз з цієї концепції. І вона буде надпартійною, вона буде над Конгрес-Сенат, вона буде про стратегічну стратегію геополітичну Сполучених Штатів. І це надзвичайно важливо. І те, що насправді, от зараз ми бачимо фінансові
навіть допомозі Конгрес не підтримує там пропозицію Байдена, да, на спільний пакет на 60 майже 2 мільярди доларів. І це не говорить про те, що республіканці, навіть трампісти, не готові підтримувати допомогу Україні. Вони не готові голосувати за це, тому що це запропонував Байден. Угу. От в чому. І це ключовий момент. І насправді я глибоко переконаний, що якщо так фіналізувати питання по допомозі, то на скоро закінчується 45-денний термін цього тимчасового бюджету. І Сполучені Штати знову стануть за крок до шатдауну. І в цьому будуть винні, знаєте хто? Ну, звичайно, республіканці, які блокували цей пакет, і демократи це можуть вдало використати. Але і республіканці це чудово розуміють. Тому чим ближче до цього так званого дня Ч, тим швидше вони будуть знаходити точки дотику. А відносно економічної ситуації, так, звичайно, американці почали трішки менше заробляти, в порівнянні з минулими періодами. Стала дорожчою іпотека, став дорожчий паливо, бензин, ну і, відповідно, міграційна ситуація також не сильно покращилась. Тобто ці основні маркери, вони, звичайно, вони не провалилися, да, але вони трішечки стали гіршими. Це грає в мінус Байдену, але успішний кейс все ж таки в підтримці України геополітичної може зіграти йому великий плюс. А от до слова, пане Олексію, після, скажімо, такої неприємної ситуації, да, я дуже так зараз обережно пишу це, там виходу американських військ, наприклад, з Афганістану, зараз, ймовірно, Байден міг би, скажімо так, перемогу України або надпотужний прорив на фронті українських сил оборони, ну, взяти, скажімо так, собі на прапор, да. Так, і це могло стати однією з, скажімо, ключових складових його передвиборчої кампанії. Чи можемо прогнозувати, що ось за цей рік, скажімо так, дійсно у підтримці України з боку Сполучених Штатів може бути якийсь новий прорив, скажімо так, і це буде одним з аргументів Байдена, який він буде демонструвати своїм виборцям? Я відповім так, він би дуже хотів, щоб так сталося. От. Але враховуючи, що в Конгресі зараз складна ситуація, що Америка фактично вже входить в вибори, що республіканці, ну, мається на увазі, да, перш за все, трампісти, будуть блокувати будь-які ініціативи, відповідно, на Байдена, то тут надзвичайно важливо повертатись до того моменту, про який я вже зазначав. Що тема підтримки України має вийти на рівень стратегічних інтересів Сполучених Штатів, і вона має продовжуватись у будь-якому випадку, не в залежності від того, хто отримує там ситуаційну перевагу в передвиборчих перегонах. Але прорив ви не прогнозуєте, бо навряд чи Байдену дадуть це зробити просто для того, щоб він не зміг зібрати собі ці дивіденди, так, як розумію? Дивіться, конфігурації насправді за оцей рік може бути величезна кількість. Важко боротьба в Сполучених Штатах президентських буде йти за кожний пункт. І насправді ще рік цієї, ну, так мовити, реальної виборчої кампанії, яка вже буде відбуватись, ще може перевернутись тричі з ніг на голову. Припустимо, зараз кандидат від демократів з одної дуже поважної фамілії зараз може вийти з демократів і ти як антисистемний кандидат. Я думаю, ви здогадались вам, про кого йде мова. Да, звичайно. І він критикує Україну, він критикує допомогу Україні, тобто, по факту, він грає на полі кого? Правильно, Трампа. Це до слова, щоб ми не говорили, що, наприклад, там всі демократи, це однозначно підтримка України, там, а республіканці, наприклад, тобто, проти. Це гра буде насправді, друзі, в цих виборах, це буде, мабуть, за останній час найскладніші, найзапекліші вибори в Сполучених Штатах. Вони точно будуть йти на пониження, і точно це буде, відповідно, гра більше антирейтингів і голосувань проти. Ну, це зовсім непроста історія. Панове, зрозуміло, що чим ближче до дати виборів в Сполучених Штатах, тим ця гра, як каже пан Олексій, буде ставати більш динамічною. І, вочевидь, в ній будуть якісь геть неочікувані повороти і неочікувані заяви. Але де гарантія того, що справді питання підтримки України, воно не загубиться серед всього цього шквалу і не стане розмінною монетою? Пане Олеже, от ви можете ці гарантії назвати? Чи є вони наразі? По-перше, бачите, коли ми свого часу мріяли про те, що про Україну говорили скрізь, вона зараз говорить, і ми майже у всіх виборах, які відбуваються на планеті, ми є фактор,
гарно це чи гарно, історія покаже. Але я думаю, що одним із таких, якщо не гарантій, то запобіжників може бути економічна складова, яку зараз дуже серйозно педалює команда Байдена в переконанні республіканців і умовного республіканського електорату. Я про наступне, що вони чітко пояснюють стосовно України не те, що було раніше, що давайте допоможемо, вони борються за демократію, їх вбивають. Тобто це було тиск на емоції, який можна його назвати жаль. Пожаліємо українців, допоможемо. Тепер Байден побачив, що це не працює, тому що, ну, я з Олексієм згоден, що американці здебільшого зациклені на внутрішній політиці, чим далі в виборчу кампанію, тим більше це буде зацикленість. І тому треба з цим грати, і Байден вже грає. Він каже, що коли ми допомагаємо Україні, то левова частина коштів залишається в Сполучених Штатах. На секундочку, в 12 штатах випускають снаряди і інше там військове обладнання, і це гроші йдуть куди? Йдуть простому американцю. І це дуже важливо, щоб простий американець розумів, що коли Сполучені Штати допомагають Україні, то вони дають йому робочі місця. І військово-промисловий комплекс зараз дуже сильно лобіює це питання, і ведуться дуже серйозні консультації в рамках і надання нам допомоги, і взагалі на перспективу. Тому що давайте подивимося на наступне, що цей комплекс військово-промисловий, він же не працює сьогодні на сьогодні. Коли вони погоджуються на якийсь контракт, який умовно там дає держава, то це не менше 5 років. Тобто 5 років, і з цього ми починаємо говорити. Запускаються технології, наймається, якщо недостатня робоча сила, і так далі, і так далі. Це 5 років. Це вже зараз почалося, тобто ми можемо вважати, що це запобіжник, тому що 5 років, як мінімум, вони будуть випускати цю зброю і будуть її тільки нарощувати, тому що її в всьому світі мало. Тому я вважаю, що оцей із запобіжників можна вважати як елементом стабілізації на майбутнє інтересу до нас. Панове, давайте ще поговоримо про те, пане Ярославе, якщо ви не проти, про те, чому Трамп, власне, не прийшов на дебати республіканців, чому його ми там не бачили. Було скільки? 5, якщо не помиляюсь, кандидатів, але 6-й не прибув. Власне, в чому причина? І чи це може якось позначитися на прихильності виборців до нього? Так, і загалом про дебати, будь ласка, бо розуміємо, що звучали певні тези, які, ну, скажімо так, раніше непопулярно було виказувати, зокрема, в бік України. Тепер, наприклад, той самий Рамасвамі дозволяв собі, ну, скажімо, такі пасажі, які, за які раніше, ймовірно, можна було б з політичною кар'єрою, ну, не попрощатися, але ще не менше дивідендів від цього не отримати так точно. Я особисто бачу якраз те, що Трамп зробив політично правильний крок, не відвідуючи дебати. Тому що тим самим він би поділився часткою своєї уваги, так, величезної своєї аудиторії, з іншими кандидатами республіканської партії, які є його або прямо ідеологічними суперниками. Ну, такі як Пенс, Нікі Гейлі, хоча Пенс уже вибув. Тобто з такими класичними консерваторами, класичними республіканцями. Або з такими ж ноунеймами, як Вівек Рамасвамі і інші вискочки. Тобто, якоюсь мірою Трамп користається з тієї ситуації, що всередині республіканської партії в нього рейтинг обчислюється вже двоцифровими числами, а в усіх інших кандидатів республіканців, ну, там, 4, когось 7, когось 9, когось 3. Тобто він показує, що він безальтернативний цим самим. Що республіканцям, виборцям немає за кого більше голосувати об'єктивно. І жоден з інших кандидатів республіканців, вони не можуть займати навіть другу сходинку. Вони десь там четверті, п'яті на тлі Трампа. Ну і це політично, звісно, грамотний крок. До речі, в Україні так само раніше досить часто було. Топ-кандидати не приходили на дебати телевізійні. Хоча дебати відбувалися усі 2000-ні роки і 2010-ті, але багато топ-кандидатів відмовлялися від участі в дебатах просто тому, що вони себе ставили ось так, як кандидат номер один, безальтернативний і безперечний. Щодо Вівека Рамасвамі і інших, я скажу таке, що, розумієте, в цій ніші, в якій існує Трамп, Трамп може бути лише один.
І те, що Вівік Рамасвамі робить ці всі речі, ну, може це з якогось самолюбства, але є ще досить хороша теорія про те, що він знаходиться під розслідуванням за фінансові махінації. І для нього участь в політичних перегонах – це можливість дещо відстрочити проблеми з правосуддям. Тому що у разі, скажімо так, проблем з правосуддям для нього, він тоді зможе кричати про політичне переслідування. І для цього він і себе позиціонує як такий достатньо гучний, різкий кандидат. Але в підсумку Вівек Рамасвамі не стане другим Трампом. Тому що це унікальна позиція, яка була у Дональда Трампа. Місце зайняте, одним словом, так? Замінити важко. Місце зайняте, кажу одним словом, так? Навіть не те, що місце. Групи політичні, економічні, які підтримують такий курс, як у Трампа, вони дуже обмежені. Тобто Рамасвамі не зможе знайти стільки ж спонсорів, скільки має Трамп, і стільки ж кандидатів і зв'язків. А топ-спонсори взагалі не хочуть працювати з такими кандидатами-ізоляціоністами, тому що їм треба не ось це, America First, а їм треба просувати інтереси американських корпорацій в усьому світі. Так? І їх не цікавить ось цей ізоляціоністський курс. Якщо їм треба впливати на міжнародну торгівлю, на видобуток нафти, на продаж зброї, то такі кандидати, як Трамп, стають не досить зручними. А такі кандидати, як Рамасвамі, це взагалі якийсь треш тоді. Пане Олексію, ви так ствердно хитали, коли мова йшла про те, чому Трамп не з'явився на цих дебатах. Справді він вважає себе на порядок вищим за усіх інших кандидатів від республіканців. Так він цього не приховує, наскільки він так, мені здається, що і сказав. Це така от зверхня, відверто зверхня позиція, так? Да, це публічна. Ну, я б навіть сказав, що це дуже технологічна позиція, перш за все. І він, людина медійна, розуміє, що це таке, і радники в нього розуміють, як вибудовуються політичні кампанії. І я погоджуюсь, перед праймеріс не було жодного сенсу ділитися якимось своєю медійною увагою, відповідно, зі своїми конкурентами. От він не прийшов на ці дебати, і вони так пройшли, по-перше, досить спокійно, до них не особливо звернули увагу навіть самі республіканці, а друге, був також дуже цікавий симптом. Більша частина із кандидатів почали хвалити Трампа, які деякі з них раніше йому опонували. Можливо, хтось же надіявся на той момент на позицію там віце-президента, можливо, надіявся на якісь ще посади. Ну, тобто вони так розпочинають нос повітру тримати, а з ким дебатувати? З тими, хто тебе підтримує і не має рейтингу? В цьому ж немає жодного сенсу. А от до слова, на момент нашої з вами бесіди, у 5 з 6 ключових штатів перемагає поки за попередніми опитуваннями саме Дональд Трамп. Так? І ось тут насправді цікаво, чим так не сподобався Байден для, скажімо так, переважної більшості опитаних, так, що вони віддають голос свій за Трампа. Тобто реально про що ми говорили, внутрішньоекономічні проблеми переважають над, там, не знаю, зовнішньополітичними. Це ще один доказ. Да? Це абсолютно вірно, традиційно. І це не тільки ця виборча кампанія. Традиційно в Сполучених Штатах кампанії орієнтуються на декілька ключових факторів, які такі лакмусові папірці. Да? Це скільки коштує галон бензину. І звичайний рядовий американець, десь, можливо, там в сільській місцевості, він саме по цим критеріям визначає успішність влади. Так, це дуже лінійно, так, це дуже примітивно, але і кампанія в Трампа, відверто кажучи, саме така. От, бере місто на голоси молоді, це іпотека, тому що ми чудово знаємо, все Сполучені Штати, вони закредитовані, і людина, яка входить в доросле життя, перше, що вона йде в банк, отримує іпотеку. А якщо ця іпотека стає на 20, там, 15, 10% дорожче, ну, звичайно, ця категорія людей також починає негативно відноситись до тієї політики, яка, відповідно, проводиться всередині держави. Але що, люди розраховують, якщо, наприклад, Трамп каже, так, ми зменшимо, наприклад, там, допомогу, умовно, так? І що, ці люди думають, якщо зменшити мізерну в масштабах бюджету Сполучених Штатів, наприклад, допомогу Україні, це що? Допоможе їм знизити відсоток на іпотеку?
Так в тому-то і справа, що мені здається, що мало пояснюють масштаби допомоги. Mm-hmm. Масштаб допомоги Україні, він насправді до 3% навіть не доходить на ВВП Сполучених Штатів. Якщо брати нам порівняння з допомогою там балтійських країн, то це немає що порівнювати. Ну, звичайно, у відносних, так би мовити, цифрах. Я розумію. Да, у відносних. От, в абсолютних це, звичайно, нема також ще порівнювати. От. Ну і третє, це, звичайно, міграційні моменти, коли міграційна криза є, і робочі місця у американців забирають ті, хто готові демпінгувати їх на цьому ринку праці. Подобається це американцям? Та, звичайно, ні. Тому, відповідно, вони розказують про стіну з Мексикою і про все інше. Потрібно пояснювати американцям, що їхній добробут, всі їхні внутрішні фактори в глобальних Сполучених Штатах залежать від глобальної політики. Від долару, від монетарної політики, від роботи світових інституцій. Ці всі фактори, насправді, кінечним їх бенефіціаром є звичайні громадяни Сполучених Штатів. Але, насправді, це для них, як на мене, трошки ускладнена формула, тому що багато американців так глибоко політикою не займаються і так глибоко в неї не вникають. Пане Олеже, от якраз допомогу України республіканці хочуть внести в один пакет із стіною на кордоні. От, власне, давайте про це наостанок поговоримо. Просто цікавий факт. Байден каже, давайте в один пакет з Ізраїлем, а республіканці кажуть, слухайте, а давайте в один пакет зі стіною на кордоні зі стіною з Мексикою. Так. Власне, наскільки це для нас вигідний варіант? Чи навпаки ми програємо і треба, щоб Україна і підтримка України, допомога України йшли окремим пакетом? З самого початку ми в Україні в основному виступали за те, що позитивним є пакетування як таке, тому що це розв'язує руки одним і іншим. Як на мене, скажу, можливо, примітивну думку, мені і Україні, я думаю, все одно в якому пакеті ми отримаємо допомогу. Але що ми бачимо, це колеги неодноразово в сьогоднішньому ефірі говорили, що республіканці роблять все з точністю навпаки. Тобто, що б не казав Байден, вони роблять навпаки. Я припускаю, що це зрозуміло, що це гіпотетично. От Байден завтра вийшов і сказав, все, я не хочу давати допомогу Україні. От ні копійки не дам. Я впевнений в тому, що республіканці сказали, ні, ми дамо ще більше, давайте окремим пакетом дамо, ми будемо допомагати, підтримувати українців до останнього, до їхньої перемоги і так далі. Тому це логіка виборчого процесу. Вони будуть кидати одні й інші наш кейс з одного пакету в інший. Байден буде намагатися перетиснути саме свою лінію, таку, як він на початку намалював для республіканців. Республіканці будуть намагатися зробити щось інше. Але ж головне питання в тому, що вони не проти нам допомогти в тому чи в іншому пакеті. Це є найбільшим моментом. І тут, я думаю, йде вже питання не про те, в якому пакеті, а в якому обсязі. Це дуже важливо, тому що я вважаю, що від перекидання з одного пакету в інший, бо в окремий, кожен раз випадають якісь цифри. Можливо, я помиляюсь, але все далі чи далі в новинах з'являються інші цифри, не ті, що починалися, з чого це все починалося. Тому я думаю, що, припускаю, тому що зараз в нинішній ситуації щось гарантувати неможливо, але я вважаю, що допомога нам буде, а от питання, в якому обсязі і в які терміни. Тому що зараз це, до речі, прив'язано до того, що буде голосуватися бюджет, і його треба буде робити. І я, наскільки пам'ятаю, як би не йшли оці страшні бої напередодні цього процесу, виборчі процеси, завжди американські політики не доводили до точки неповернення. Думаю, цього разу так само не буде. Словом, ключове, в якому пакеті допомога не була, ключове, щоб цей пакет був не порожнім, максимально повним і корисним для України. Дякуємо, пане Олеже. Лісний політолог був разом з нами в цій розмові. Вдячні так, вам. Пане Олексію, репліку, будь ласка, і далі будемо рухатися. Буквально одна репліка. Я погоджуюсь тут, насправді, з Олегом, що без різниці, в якому пакеті ми отримаємо допомогу, але є такий нюанс, з яким я не погоджуся, я його хочу уточнити. Він казав, що зменшується поступово
від пакету до пакету допомога. Я нагадаю, перша ініціатива Байдена була 102 мільярди на 2 роки. Ну, тобто по 51 на рік. Що ми бачили вже в цьому спільному пакеті? Майже 62 мільярди. Тобто на 10 мільярдів більше. Тобто ми не можемо казати, що ця допомога від пакету до пакету зменшується. Навпаки, друзі, вона від пакету до пакету збільшується. І якщо республіканці хочуть окремим пакетом сказати, що ми ж ініціювали побудову цієї там стіни покращення на кордоні з Мексикою, ще й допомогли Україні, а демократи там проголосують за, там, за Ізраїль, за Тайвань, ну, гіпотетично, то я не виключу ту можливість, що республіканці скажуть, а дайте ще більше Україні, ніж за 2 мільярди в цьому спільному пакеті. Почули. Так, цікава думка, пане Олексію. Пане Ярославе, давайте наостанок. Насправді, ми сьогодні посередково торкнулися теми справ проти Трампа. Так? Наскільки взагалі вони знижують його рейтинг? Така була задумка. Так? Чи ми бачимо навпаки, що ніби він стає навіть більш популярним через кримінальне переслідування? Адже, ну, скажімо так, певно, такого тиску з боку правоохоронної системи, ну, ще не зазнавав жодний президент. Ну, вже наразі ми маємо 4 справи проти нього, і справді, як каже Олексій, такого дотепер під час передвиборчої кампанії, яка ось вже стартує, такого ще Штати не бачили, якщо не помиляюсь. Ну, як сказати, тиск на Ніксона був разів 10 сильніший. Але так, я сказав, нам важко оцінити, як саме конкретно саме справи впливають на підтримку, не підтримку Трампа. Тому що там факт того, що це все його політична кампанія і переслідування в судових органах відбуваються в один час, ще не говорить, що одне є запорукою іншого, тому що на підтримку, не підтримку впливають велика кількість факторів. І я відзначу такий момент. Є ще певний такий казус оціночності. Тобто, коли, наприклад, виборець бачить інформацію про переслідування Трампа, то він буде займати позицію звинувачення або позицію Трампа, залежно від того, які його власні погляди. Так? От якийсь там трампіст, він скаже, о, так це переслідують нашого кандидата, це політичне переслідування. А демократ скаже, о, добре, що зайнялися правосуддям, цього Трампа давно треба було посадити. І в підсумку це просто переконує ті групи людей, які і так підтримували Трампа, його підтримувати, і не переконує тих, хто і так його не підтримував. Я сказав би такий момент, що єдине пряме, значить, доторк теми судової влади до результату виборів в США, він буде в такому форматі, якщо Трампа все-таки заарештують і посадять. Так, от якщо Трампа посадять у в'язницю, тоді він фізично не може висуватися. І я не думаю, що це є якесь там політично інспіроване переслідування в даному випадку, тому що воно якоюсь мірою теж робить Трампа кандидатом номер один. Але знову таки, американська політика досить хитра. Я би не казав, що для Байдена Трамп – це найгірший спаринг-партнер. Попри популярність Трампа, він популярний в тих нішах, які ніколи не будуть голосувати за демократів. А ось найстрашніше для демократів – це саме республіканець-центрист, такий як, наприклад, Нікі Гейлі, за яку можуть піти голосувати як республіканці, так, наприклад, і демократи, які можуть знаходити певні проблеми в правлінні Байдена. Тому Трампа можуть посадити, можуть і не посадити. Але це в усіх сенсах не найгірший спаринг-партнер для демократів, і його висування для демократичної партії США не є катастрофою. Дякуємо вам, пане Ярославе. Ярослав Божко, політичний консультант, голова Центру політичних студій «Доктрина» був разом з нами. Вдячні вам надзвичайно. Пане Олексію, нам час завершувати цю тему. Утім, хотілося, щоб ви підсумували. Так, отже, де місце України в цій передвиборчій гонитві у Сполучених Штатах? І, скажімо так, чи є гарантія того, що в незалежності від того, хто посяде місце, хто буде займати спальну кімнату в Білому домі, якщо так вже говорити, так, то... Я би сказала, кабінет, але то, скажімо так, да, чи є білий дім, да, чи є, скажімо так, ймовірність, що підтримка України може зійти на нівець?
Ні, звичайно. Не може, перш за все, із тих причин, які я вже сьогодні говорив. Україна – це стратегічний партнер Сполучених Штатів. Україна входить, підтримка України в доктрину безпекову Сполучених Штатів. Так само, до речі, як і протистояння з Китаєм та з путінською Росією. А це вже питання, друзі, національної безпеки. Перед питаннями національної безпеки схиляють голову як Конгрес та Сенат, так і демократи та республіканці. Тобто це визнають всі? Це визнають абсолютно всі. Те, що ми просто бачимо, це зараз дійсно виключно формат виборчих перегонів. Я тут, до речі, погоджуюсь з колегою, що не для демократів Трамп не найгірший кандидат, а саме для Байдена Трамп не найгірший кандидат. Єдине, що потрібно забезпечити, щоб він конвертував свій, так мовити, великий антирейтинг, і щоб були якісь стримуючі фактори. Ну, тобто, як я вже зазначав, якось тримати гру на пониження. От. І в цьому форматі демократи спокійно виходять на той результат, до якого вони прагнуть. Але ще раз підкреслюю, ми маємо вести діалог, як Україна, з обома палатами парламенту і з обома партіями. Тому що насправді, ще раз підкреслюю, як ми для них стратегічне питання, так і Сполучені Штати для України також стратегічний пріоритет. Тому така взаємоповага – це насправді запорука нашого успіху. Абсолютно погоджуємось, пане Олексію. І будемо сподіватися, що так воно все і буде. Дякую, що допомагали розбиратися у такій складній темі. Будемо ще до неї обов'язково повертатися. Сподіваємося. Часу ще цілий рік. Так, ви теж долучитеся. Говорити те, що буде про що. Кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас сьогодні. Дякуємо вам, що, як завжди, знаходите для нас час. Ну, а далі говоримо, зокрема, про, от ми сьогодні вже торкалися теми євроінтеграції, скажімо так, що може членство в Європейському Союзі і наш шлях туди принести, зокрема, українським і підприємцям, так і, скажімо, з якими викликами може зіштовхнутися Україна на цьому шляху. Говоримо з Андрієм Полешко, юристом юридичної фірми «Сирота» зі Смельник та партнери. Вітаємо. Дякую, що ви з нами. Вітаємо, пане Андрію. Ми багато говоримо про візію майбутнього України після перемоги. Над якими умовами, власне, для ведення бізнесу треба подумати вже зараз для того, щоб заохотити іноземні компанії заходити в Україну? Потрібно зрозуміти, що зазвичай бізнес. Бізнес турбують певні перешкоди до подальшого розвитку. Це зазвичай нестабільність і ризики. Наразі це передусім безпекові ризики в тих умовах, які переживають з російською агресією. І тут вже зараз будуть зроблені певні кроки, аби ці ризики мінімізувати. По-перше, йдеться про страхування військових ризиків, тобто можливість одержати швидке відновлення завданих війною збитків. Наразі є тільки певні складні інструменти, як залучення майбутніх операцій або інші інструменти типу інвестиційного арбітражу, які не дозволяють швидко одержати цю компенсацію. Проте в цьому ключі наразі є проекти, зокрема, щодо залучення іноземних експортних агенцій і повноважень вітчизняного агентства. Також деякі проекти, як великі інвестиції, буде страхувати Світовий банк, вже є деякі кейси, і ми сподіваємося, що це буде розширено. Проте є деякі інші ризики. Зокрема, закордонні інвестори мало знають про інвестиційну привабливість України, і тут ми не спостерігаємо системної промоції з боку уряду. Тобто є певні зусилля приватних осіб, які зацікавлені в залученні інвестицій і так далі. Проте не до всіх потенційних інвесторів дійшла звістка про Україну як привабливу дикцію. І, звичайно, це податковий режим і взаємодія з органами влади. Тут значить, що додатковий тиск в рамках війни, коли бізнес намагається саме виживати, можливо, не будуть сприяти інвестиціям, а лише приятимуть тому, що бізнес буде усунено за межі України.
Ну, до слова, повертаючись до теми євроінтеграції, так, нашим глядачам нагадаємо, що Єврокомісія рекомендувала почати переговори з Україною про вступ до ЄС. І ми розуміємо, що ну, не лише, скажімо так, переваги ймовірні, так, про які там, нам розповідають, зокрема, представники держави, але й будуть і певні нові виклики та, ймовірно, зміни, скажімо так, правил гри для українських бізнесменів, зокрема, для підприємців. Так отже, от хотілося фахову думку да, почути не лише про можливості, які відкриваються перед нашими підприємцями, а от про ті виклики, з якими вони можуть зіштовхнутися на цьому шляху, наприклад, після вступу України до Європейського Союзу. Можливо, готуватися вже треба якимсь чином зараз починати? Угу. Ну, в будь-якому разі тут ми маємо попередити про очевидні речі. Вступ до ЄС або тісніша інтеграція з ЄС означатиме поширення на Україну тих стандартів і положень, які передбачені установчими документами Європейського Союзу, тобто, скажімо, договором про його створення. Ну, договір з очевидністю є самообмеженням, вільним самообмеженням контрагентів. Звичайно, Україна буде певною чином обмежена в своїх подальших діях. Але в будь-якому разі це той шлях, який Україна обрала давно і яким успішно простує. Слід сказати про такі моменти. Установчі документи ЄС передбачають так звані чотири свободи руху. Тобто можливість безбар'єрно переміщувати капітали, товари, послуги і осіб. Тобто рух цих чотирьох елементів. Як ми бачимо з того, як постав Європейський Союз, це сприяє пожвавленню обміну і конкуренції, що дає нові можливості для розвитку дієвців бізнесу. Для України це значить можливість як бути для європейських компаній, так і здійснювати експансію на європейські ринки, тобто на, так би мовити, старих членів Європейського Союзу. Також у контексті повоєнного відновлення і перебудови України це означає доступ до більших можливостей щодо інвестицій, оскільки це будуть інвестиції в рамках Європейського Союзу, а також доступ до фондів, як державних, так і союзних, так і приватних, які можуть брати участь у відновленні України в повоєнний час. Давайте поговоримо про те, з якими проблемами можуть стикнутися європейські підприємці через конкуренцію з українськими виробниками після вступу України в ЄС, який неодмінно відбудеться. Ми віримо, що це станеться в найближчі роки. В яких галузях наша країна може посісти панівне місце за рахунок власних переваг для європейського споживача? До чого тут готуватися їм і водночас нам? Я думаю, потрібно готувати до проблем, можливостей. Скажімо, конкуренція – це проблема. Я отут маю не погодитись. Розуміємо, що ЄС як такий постав з ринкової економіки, ринку, з можливості безбар'єрно. І це вікно можливостей для обидва, як для європейських держав, які вже в ЄС, так і для України з іншого боку, яка заходитиме в Союз. Власне, це можливість покращення, оскільки є певні можливості конкуренції з європейськими виробниками. В європейських виробників є інші переваги, скажімо, досвід перебування в європейському співтоваристві, можливість користуватися його інструментами, також тут потрібно сказати, що в будь-якому разі конкуренція і цей обмін стимулюватиме розвиток обидвох сторін. Щодо тих сфер, в яких Україна може діяти і в які може здійснювати свою експансію, це як певні традиційні діяльності, як агросектор, IT, транспорт, машинобудування. Ми сподіваємося, що і, скажімо, кораблебудування буде відновлено. Також є певні можливості в харчовій промисловості. Потрібно розуміти, що Україна тут сполучає як певні традиційні сфери, які до неї відносяться, так і можливості хай-тек розвитку, наприклад, проекти в сфері IT, в банківській сфері, в сфері ектодія. Вони не є зовсім звичними для Європейського Союзу, і тут Україна має серйозні перспективи стати лідером.
До слова, якщо заговорили про Європу, так ми зараз спостерігаємо певні процеси супротиву, скажімо так, підприємців, зокрема з боку наших найближчих друзів, партнерів через кордон з польськими перевізниками, зокрема, які блокують рух українських вантажівок та вимагають повернути дозволи українським компаніям. Там вони висунули ще певний ряд вимог. І з одного боку їх теж можна по-своєму зрозуміти. І от цікаво, скажімо так, чим такі от протести, зокрема от польських перевізників, загрожують нам, так? Наскільки можуть постраждати наші експортери, так? І загалом, чи не буде це певною тенденцією, ось такий супротив з боку підприємців європейських? Я думаю, тут зрозуміла основна тенденція. Ті держави, які вступили до ЄС на певному етапі свого розвитку, будуть перешкоджати державам набути тих самих преференцій, оскільки вважають зберегти більш преференційно. Але в будь-якому разі, якщо ми кажемо про Польщу, про надійного партнера і про налагоджений діалог між нашими державами, слід розуміти, що слід зберегти діалог і співробітництво. Тобто так, розуміємо ми інтереси обидвох сторін, але прагнемо, маємо поберегти діалог. І тут важливо забезпечити те, аби певні протести, певні інтереси бізнесу, які мають бути захищені, захищалися у правовий спосіб. Тобто, якщо ми кажемо про транскордонний рух товарів і послуг, то потрібно розуміти, що слід не блокувати кордони, а передусім задіювати вже чинні і такі, що входять, правові механізми. Зокрема, якщо йдеться, як означають, я так розумію, польські бізнесмени про демпінг або ризики контрабанди, антиконкурентні дії, то є дієві механізми щодо до органів, які здійснюють в сфері конкуренції, в суд або в поліцію. І ці органи після належного дослідження обставин, залученням інших сторін, зокрема українських дієвців, будуть формувати певне рішення, яке буде зобов'язуюче для обох сторін. Так функціонує право. Пане Андрію, наостанок, щось таке надихаюче для українських підприємців, які вочевидь будуть заходити, хтось вже пробує заходити на ринок Європейського Союзу, але це вочевидь стане масовим, масштабним цей процес, коли щойно ми вступимо в євроспільноту, це неодмінно станеться, ми в це віримо. Якісь такі надихаючі практичні поради для них. Вочевидь, не боятися, передусім. Я думаю, все потрібно зрозуміти, що можливо, усе не буде відразу, але буде усе. Ми всі маємо не тільки вірити або сподіватися на кооперацію ЄС і вступ до цього Союзу, а й своїми діями наближати цей день. Я думаю, буде незабаром. Насправді, пане Андрію, ну ви абсолютно праві, розумію. Втім, може, ще з вашої точки зору, там для наших глядачів, так якщо говорити про підприємницьку діяльність, можете дати там кілька порад або, скажімо так, заакцентувати на якихось таких аспектах. Можливо, привести документи в порядок, можливо, переглянути якісь номенклатурні документи євроспільноти, особливо в тих галузях, які ми власне займаємо. Вчитися грати за іншими правилами, за іншими може, правилами, за європейськими та те, до чого ми не звикли. Вочевидь, в собі вбити поплічника корупції. Це передусім. Власне, щось отаке от практичне, прагматичне від вас. Я думаю, можна виділити два аспекти. Це певна культура ведення бізнесу в правничій площині, в чому в Україні є величезні за останні роки, починаючи з Революції Гідності. Тобто це забезпечення стану, коли бізнес, він, по-перше, є соціально відповідальним, і наразі це проявляється найбільш радикально, тобто великий обов'язок бізнесу – це підтримка наших захисників і захисниць України і сприяння тому, аби держава могла функціонувати і функціонувати успішно, як захищена європейська держава. По-друге, це певні повсякденні практики у взаємодії з органами влади і своїми конкурентами, підрядникам. Тобто це найбільш всеохоплююче тих законодавчих норм і принципів, які вже функціонують, і участь у розробці тих норм, які сприяли б розвитку нашої економіки і більшої свободи дієвців в сфері бізнесу.
друге – це увага до європейської спільноти. Тобто ми маємо звикати до того, що ми частина Європи, яка не інтегрується, а реінтегрується. Ми просто повертаємося додому в європейців. І в цьому контексті, можливо, дійсно слід звернути більшу увагу до тих стандартів і норм, які вже поширюються на членів Європейського Союзу, і звикати до того, що аби конкурувати з ними, ми маємо також ними їх знати і їх дотримуватися. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Полешко, юрист юридичної фірми «Сирота», ЗІС «Мельник» та партнери, долучався до нашого ефіру. Сьогодні багато приділили уваги ми, зокрема, нашому євроінтеграційному шляху. Втім, як сьогодні вже неодноразово було сказано, скажімо так, усі геополітичні процеси, в яких зав'язана Україна, так чи інакше залежать від ситуації на фронті. І от, зокрема, розуміємо, що в цьому контексті важливо говорити і про виробництво українського озброєння, адже, як говорив головнокомандувач Валерій Залужний, налагодження виробництва, наприклад, тих самих ракет дасть змогу Україні не питати, скажімо так, ну, умовно дозволу для того, щоб наносити удари по законних воєнних об'єктах, руйнівних ударів по законних воєнних об'єктах на території Російської Федерації, звідки по мирних українцях, зокрема, летять і ракети, і шахеди, і зараз вже розпочався опалювальний сезон, а ми розуміємо, що ворог знову може вдатися якраз до атак безпілотних, але є й приємні новини, хоча довго, скажімо так, розробити так само дешевий та ефективний такий безпілотник, як і іранці надавали Російській Федерації Україні не вдавалося. Утім, нині, як бачимо, є певні зрушення на цьому шляху, про це будемо, зокрема, говорити далі. Справді, приємна новина, як каже Олексій, в Україні запустили серійне виробництво нових ударних далекобійних безпілотників. Їхні технічні та функціональні характеристики вищі, ніж в іранських шахедах. Про це заявив генеральний директор «Укроборонпрому» Герман Сметанін в інтерв'ю «Економічній правді». Нові дрони виробляють, зокрема, в кооперації з іноземними партнерами. Вони здатні долати відстань в 1000 кілометрів. Українська сторона має аналог баражуючого боєприпасу «Шахед» і потужні моделі з більшою дальністю бойового польоту. Іван Тимочко долучається до нас, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо, пане Іване. Вітаю, товариство. Слава Україні. Героям слава навзаєм. І от, ну, давайте спробуємо розібратися. Так, усіх подробиць ми там достеменно щодо характеристики, ми поки не знаємо і не маємо знати для того, щоб ворог не зміг підготуватися. Утім, так, ну, реально довго, ну, це питання, воно висіло в повітрі про те, скажімо, що заважає там Україні створити дещо таке ж там дієве, дешеве, як, наприклад, ті самі шахеди. Адже ми бачили неодноразово, як Україна, а також, ну, скажімо так, дружні до України сили наносить точкові удари безпілотниками по воєнних об'єктах на території Росії. Утім, зазвичай це була атака така обмежена. Летів або один безпілотник, або кілька ось таких масованих хмар безпілотників, якими Росія атакувала Україну. І ми бачили це, зокрема, минулого опалювального сезону. Ну, ми собі такого дозволити не могли. Що тепер? Якщо ми налагодимо виробництво, зокрема, ось цих аналогів, то що можуть відчути росіяни, скажімо так? Почнемо з того, що аналог – це є копія. Це те саме, воно легке, вивчене, і будь-яка країна, яка випускає, мається на увазі, наприклад, той самий Іран чи Росія з прототипом «Герань», вони, якщо і знають технології свої, вони знають, як пускати, як захищати, але як і боротися з такими прототипами. Звичайно, що наш має бути інакше, умовно кажучи, я не скажу там ідеально, але навіть якщо одна характеристика переважатиме, власне, шахід, це вже буде позитив. А якщо буде мати можливість додаткову, скажімо, систему обходу російських РЕБів, радіоелектронної боротьби, радіорозвідки, чи знову ж, що мати можливість проходити їхню систему авіації, це дуже позитивно, оскільки навіть ті ракети, які ми маємо від наших союзників, тут не стільки питання по ракетах, наприклад, стоїть як обмеження, куди завдавати ударів, як сама їх лімітованість і пріоритетність цілей насправді дуже така, знаєте, регламентована і обмежена, бо є бажання, є багато цілей, але порівняно мало ракет. І, власне, оцю проблему можуть компенсувати безпілотники. Насправді виробництво. Так, дійсно, поки, скажімо так, безпілотні релізи, які ми знали раніше. Так, пане, так, продовжуйте, будь ласка.
Ті інформаційні почали раніше, скажімо, той самий, наприклад, безпілотник Рубака, там до 500 кілометрів, які використовують наш ГУР. Свої прототипи випускали, хай в лімітованій кількості, власне. Зараз повернемося. Давайте налагодимо з вами зв'язок для того, щоб точно наші глядачі змогли так почути всі нюанси. І от, да, дійсно, ця теза про те, що замістити, ймовірно, безпілотниками українського виробництва ми зможемо недостатньо поки кількість ракет, зокрема такої дальності, для того, щоб наносити удари по, зокрема, воєнних об'єктах на території Росії. Давайте про це, зокрема, поговоримо ще й далі, поки ми відновлюємо зв'язок з паном Іваном. А долучимо до нашої розмови Олега Каткова, військового експерта, головного редактора Defense Express. Вітаємо, пане Олеже. От дякую, що ви з нами. Радий, що саме ви своєю фаховою, скажімо, точкою зору поділитеся з нами. Ну от ми, Україна, і так вклалася у цю галузь, скажімо так, от безпілотників. Так, утім, були певні проблеми із там їхньою ціною, їхньою кількістю. От про цю динаміку, так, от ми тільки-но говорили про аналог так іранського шахеду, там або Іграні тощо. Наскільки, скажімо, Україна може цю нішу теж заповнити, і чи збільшимо, чи ми зможемо ми за рахунок цього збільшити інтенсивність атак по воєнних об'єктах на території Російської Федерації? Насправді, я дуже хотів би обмежити от те уявлення відносно заяви від керівника «Укроборонпрому» відносно того, нібито, що він сказав, відносно того, що «Укроборонпром» почав виробництво аналога. Він прямо сказав, що мови не йде про те, що «Укроборонпром» виробляє аналог «Шахеда». Це прямо він зазначив, сказавши про те, що аналоги «Шахеда» можуть виробляти, можливо, інші компанії, там установи державної, приватної форми власності. Але «Укроборонпром» сконцентрувався на дорожчих та більш ефективних проєктах. Головна перевага «Шахеда» це те, що він дешевий і масовий через це. Тому що там зустрічалися абсолютно різні цифри відносно його собівартості, там 20-40 тисяч доларів, це бачиться собівартість, наскільки його там збирають десь в Ірані, взагалі насправді мало, напевно, що відомо. Але навіть умовно, якщо поставити його вартість у 100 тисяч доларів, це все одно буде вкрай дешевий засіб далекобійного ураження. Тому що доведена дальність шахеди, якщо брати, наприклад, коли він здавався удар по Львівській області, то вони запускалися з Краснодарського краю, з Приморсько-Ахтарська. Та це дальність мінімум плюс 1100 кілометрів, і це якщо по прямій. В реальності значно більше, тому що шахеди точно по прямій не літають, вони виконують складні маневри для обходу з засобів протиповітряної оборони. «Укроборонпром» через те сконцентрувався на більш дорогих, але мають бути вони більш ефективні. І треба розуміти пропорції. Тобто ворог може запускати, все вже доведено, наприклад, за місяць понад 500 шахедів. Це як було у вересні. Якщо брати попередній місяць, то мова йде про понад 280 одиниць. Навіть враховуючи те, що 80% з них збиваються, це якщо брати середній показник ефективності дій протиповітряної оборони України проти шахедів, який повідомляє командування повітряних сил України, то все одно з 20% з маси з 5000 це величезний об'єм, який завдає шкоду. Таким чином, якщо ми маємо говорити про аналог шахеда, тобто концептуальний аналог шахеда, то це має бути аналогічна масова платформа, яка, вибачте, клепається у кількості сотень одиниць на місяць. Досягти це вкрай важко об'єктивно, тим паче, що вся оборонна промисловість України знаходиться під прицілом ворога. Але це, напевно, якщо буде прийнято відповідне, звісно, рішення, та мета, якою необхідно досягти, якщо ставка буде зроблена на аналог шахеда, а не на використання, можливо, дійсно більш дорожчих, але ефективніших засобів. Пане Іване, чи можливі справді оці об'єми, Україна їх здатна подужити, подолати, ті об'єми, про які говорить пан Олег? Чи здатні ми виробляти таку кількість альтернативних шахедів? Так. Якщо врахувати потужності «Укроборонпрому», а також приватних компаній, які, власне, займаються розвитком і розробкою, це не проблема по великому рахунку і об'єми тут не основне. Базове буде правильно сказано ціна, ну а ціна виходитиме з декількох чинників. Ми не знаємо до кінця, що таке розуміється слово «кооперація». Якщо це випуск буде безпілотників по ліцензії,
то зрозуміло, що стоятиме питання не стільки ціни, а скажімо, скільки по ліцензії ми викупили по лімітах. А якщо це створення нашого особистого українського безпілотника, скажімо, там за рекомендації підтримки наших союзників, ну тоді запускати його у масове виробництво потрібен час, хоча б з тої сторони, що на початках він все одно буде мати якісь свої дитячі болячки, і просто випустити надзвичайно велику кількість таких безпілотників, і, скажімо, маючи вони свої болячки, або неефективно будуть проходити систему оборони російської радіоелектронної боротьби ПВО, то просто вони стануть нерентабельними, бо їх будуть збивати, там, грубо кажучи, 90-95%. А от навіть можна про динаміку якраз за російською ППО, так? Ну, зараз завершіть, будь ласка, і от дуже хотілося почути, наскільки, скажімо так, удосконалив ворог свою протиповітряну оборону у порівнянні з, наприклад, нами. Власне, вони намагаються постійно розробляти і удосконалювати, але є інша ситуація. Знову ж, те, що ми спостерігаємо зараз, з урахуванням того, якої кількості систем протиповітряної оборони російської виноситься, і, скажімо, навіть тих самих торів, завдання торів, яких і є, бабуків, яких боротися в середньому радіусі дії з безпілотними літальними апаратами, це зрозуміло, що в Україні є якась своя стратегія і настільки цільове полювання, що за буками, що за торами, що за тими С-300, звичайно, це означає, що ми розчищаємо шлях для чогось, для когось, так? І знову ж питання стоятиме, якими будуть ці безпілотники. Чи це буде як дрон, власне, скажімо, дрон як носій боєзаряду, чи як дрон і як камікадзе, який прилітатиме і підриватиме, який на собі не нестиме просто боєзаряд, або там, умовно кажучи, авіаційну бомбу. Це теж важливо. Важливо, чи вони будуть працювати в комплексі з, наприклад, роєм, чи тільки зможуть один, чи оператор зможе управляти. Тобто тут важливо буде вже оцінювати ситуацію по результатам. Хоча, знову ж, з іншої сторони, я особисто є великим прихильником, щоб такі речі трималися в таємниці якомога довше, якомога більше в системі скритності. Бо навіть інформація, яка з'являється в публічному просторі, навіть вона вважається безневинною для хорошої системи розвідки, для, скажімо, для фахівців, є помітними ті деталі, які, скажімо, не помітні для пересічних громадян, але це дає можливість працювати ефективно, власне, для боротьби з такими засобами. Тому тут добре, що є анонс, є важливо, хоча, знову ж, ми, наскільки я пригадую, Міністерство оборони, ще починаючи з минулого року, а у цього вже точно було внесено навіть окремою стрічкою в бюджети Міністерства оборони про закупівлю, про замовлення розробки та закупівлі дронів, літальних безпілотних апаратів відстанню, спроможністю, верніше, літати до 3000 кілометрів. З урахуванням того, що я вже, як казав, у нас вже були певні прототипи, певна проведена робота, то зараз оці, що є заявлені як аналоги, хоча, знову ж, я не є прихильником аналогів, має бути краще. Може бути гірше, може бути краще, але не аналог. З аналогами завжди дуже легко боротися. Це має бути щось своє, унікальне. По собівартості, ну, якщо, скажімо, ті ж самі рубаки, про які ми вже знаємо, їхня там собівартість 15 тисяч доларів, порівняно з шахедом, якого ціна стартує від 20 і далі, здавало би, 5 тисяч різниця, але при масовості це в будь-якому випадку кожний п'ятий дрон, умовно кажучи, буде безкоштовний. Звичайно, що також дуже важливо розуміти, якого рівня ці дрони будуть розглядатися, чи оперативного, чи стратегічного, бо тільки з цього буде виходити і ціна, і масовість насправді. Насправді масовість буде залежати від їхнього прямого призначення, бо якщо, скажімо, там ті ж самі FPV-дрони тактичного рівня, ну їх можуть робити навіть, умовно кажучи, в кустарних умовах, сам дрон, ну звичайно, вже він приїжджає у війська, і там солдати на прямому розумінні напередку просто кріплять якийсь невеликий боєзаряд, міну, гранату, і вони вже мають FPV-дрон. Так як з безпілотниками, власне, такого рівня, як там Шахет,
звичайно, так не пройде. Вони потрібно мати, має бути вся лінійка від комплектуючих до, власне, до самого виготовлення. Тут питання знову ж, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що, напевне, частина деталей до цих дронів, вона закупляється як у країнах союзників, ну, але, напевне, точно якась частина, якийсь відсоток купляється, скажімо, в Китаї. Ми ж не знаємо, наскільки Китай союзний, попри все, там заграває, заграє до Росії, наскільки він погодиться відпускати. Про це можемо поговорити, деталі, пане Іване, насправді до трішки згодом. Так. Погоджуюсь. Угу. А давайте зараз про те, власне, згадували інтерв'ю, яке Герман Сметанін, очільник «Укроборонпрому», дав в інтерв'ю «Економічній правді». Власне, в цьому самому інтерв'ю він заявив, що підприємство збільшило виробництво техніки та озброєння на 62% за три квартали цього року. От, і він запевнив, що підприємства, які входять до складу концерну, готові виготовляти ще більше озброєння. Власне, якого озброєння? Зараз пріоритеті боєприпаси, безпілотники, також бронетехніка, протитанкові ракетні комплекси, також системи протиповітряної оборони, особливо в період зими. Крім того, українські виробники у співпраці з іноземними партнерами налагодили виробництво мінометних мін, артилерійських танкових снарядів. Потужності розташовані не тільки на території України, а й за її межами. Уся виготовлена техніка йде на потреби Збройних сил України і не продається на експорт, зазначив в інтерв'ю Сметанін. Власне, пане Олеже, от серед цих пріоритетів, які називає очільник «Укроборонпрому», ви би, які виокремили, чи, можливо, би ви назвали якісь геть інші? От Сметанін каже, що пріоритет – боєприпаси, безпілотники, бронетехніка, протитанкові ракетні комплекси, ППО. Ну, якось дивно сперечатися з людиною, яка відповідає за головну частину державної оборонної промисловості. Треба розуміти, що «Укроборонпром» не є, скажімо так, організацією, яка вирішує, що виробляти. Тобто захотілося йому виробляти там снаряди, він виробляє снаряди, не захотілося, не виробляє. Треба розуміти, як відбувається безпосередньо процес формування держоборонзамовлення, що є головний замовник у вигляді загалом Сил оборони України, які формують потребу. І що треба виробляти, то і виробляється. Тобто «Укроборонпром» не може захотіти і сказати, ну, я не хочу виробляти снаряди, я не буду. От. Я втомився і пішов додому. Ні, так не буде. Буде вироблятися те, що потрібно, буде вироблятися те, що можливо в тих умовах, які зараз є. І треба розуміти, що немає такого взагалі поняття, як срібна куля, будемо виробляти один вид озброєння, їм переможемо. Як і не буває такої ситуації, коли от отримаємо F-16, завтра перемогу. Отримаємо атакамси, післязавтра буде. А отримає там, я не знаю, там зірку смерті вже до обіду. Прапор над Кремлем. Озброєння воює у комплексі і у взаємодії. Тому вкрай важливо виробляти все максимально, дійсно, в тих умовах, які є зараз. Це дуже складно робити. Знов таки мова йде про те, що якщо брати офіційну інформацію, то лише про підприємство «Укроборонпрому» було завдано декілька сотень далекобійних ракетних ударів. Деякі підприємства, треба це також розуміти, знаходились під окупацією, причому деякі ключові підприємства, і були об'єктивно розграбовані. І деякі ще й залишаються під окупацією. Тому умови вкрай складні, і те, що українська оборонна промисловість, якщо брати, наприклад, інтерв'ю начальника ГРАУ Баранова відносно, наприклад, виробництва боєприпасів, то, за його словами, вже 20% від потреби в боєприпасах Україна закриває самостійно. Може, це відсоток комусь буде вважатися доволі малим, лише 20%, але треба розуміти потребу, яка є у Збройних силах і силах оборони України загалом, а також тих умовах, які все виробляється. До слова, пане Олеже, якщо згадали боєприпаси, тут користуючись можливістю на великий офтоп, от ми бачимо, що нині Сполучені Штати, ну, скажімо так, певну частину боєприпасів, зокрема 150-го калібру, які планували виробити і передати Україні в рамках воєнної допомоги, тепер ці боєприпаси можуть бути передані і будуть передані Ізраїлю. Так? Це означає, що для нас ці поставки зменшаться. Чи які тут ризики для нас? Наскільки це критично? Критично може бути ось це зменшення цього постачання, відбитися на ситуації на фронті?
Тут, скоріше, мова йде про ту інформацію, що Ізраїль попросив повернути частину тих боєприпасів, які були свого часу Сполученими Штатами Америки, взяті зі власних складів на території Ізраїлю і передані до України. Якщо брати ту інформацію, яка вже є у ЗМІ, тобто з якої, ну, які можливо вважати публічно у будь-якому випадку, тому що це західні ЗМІ, на власні джерела опирались, це є вже в інформаційному просторі, так чи інакше, вони говорили про те, що було вилучено 300 тисяч снарядів, які належали армії США, але знаходились на складах Ізраїлю, і до яких Цахал у випадку великої війни, у випадку потреби, мав би доступ. Відповідно до тієї ж самої публічної вже інформації, Ізраїль попросив повернути не 300 тисяч, а десятки тисяч. Точної цифри немає, але вона вимірюється у десятках. Тобто не у сотнях, а у десятках. Наскільки це повпливає на темпи передачі боєприпасів до України, так, декілька десятків тисяч – це вже це потужна кількість. Водночас, об'єктивно, є деякі інші джерела постачання снарядів від країн, які там, які за якоюсь причиною не хочуть постачати їх до України. Досі є такі, наприклад, країни. Але США використовують доволі різноманітні механізми, коли вона, наприклад, бере снаряди з однієї країни, закуповує, наприклад, це було в Кореї, тим самим поповнюючи свої власні запаси, а ті запаси, які поповнились, йдуть вже до України. Тобто, умовно, корейські снаряди залишились там у США, замість них було відправлено американські, кількість снарядів на складах у США залишилась незмінною. Тобто, у глобальному плані навряд чи ця ситуація може якось вплинути, але треба розуміти, що зараз снаряди дійсно є величезним дефіцитом в принципі у світі. Про це говорить їх ціна, яку оголосили, наприклад, у НАТО на офіційному рівні, що ціна боєприпасу 155-мм звичайного зросла вже до 8 тисяч євро. До цього вона була максимум, тому що брати 2021 рік, умовно, там мова йшла про півтори, не нехай дві тисячі євро за один. Тут вже 8. Тобто це говорить про той дефіцит, який є. І то, що нарощені виробничих потужностей дійсно стикається, особливо у Європі, з величезними проблемами. Але це доволі логічно через те, що європейська оборонна промисловість була на паузі 30 років, нікому ті снаряди були не потрібні. Тому що якщо на всю Францію 72 Цезарі, ну скільки їм снарядів потрібно? Скільки потрібно снарядів у калібрі 155 піліметрів, якщо на весь Бундесвер близько 120 ПЗХ-2000? Ну, тому і такі можливості виробництва, і тому такі запаси. Водночас значно краща ситуація у США, тому що вони той план відносно виробництва снарядів і прискорення їх виробництва кратно, вони навіть вже перевищують. Ну, це якраз свідчить про що? Що нам власне виробництво треба сконцентрувати на тих видах, які не можуть достатній кількості нам забезпечити в межах військової підтримки партнери. Ну, просто не фінал, будь ласка. Ну, звісно, і мова йде не лише про снаряди, про все-все-все абсолютно інше, тому що, знов-таки, європейська оборонна промисловість лише зараз намагається розкрутити свій маховик, тому що європейська оборонна промисловість зразка кінця холодної війни, це, якщо брати, наприклад, танки, леопарди вироблялись у середньому темпі 350 одиниць на рік, у максимальному піку 450, леопардів 2 на рік, це показники кінця 80-х років. Зараз та сама вже німецька оборонна промисловість об'єднаної Німеччини демонструє темпи у вигляді модернізації 50 австрійських танків, ну приблизно 50 там, австрійських танків Леопард 2.4 до рівня умовного Леопард 2.7 за контрактом до 28-го або 30-го року. Там 350 танків в середньому темпі на рік, тут модернізація 50 до кінця цього десятиріччя. Ну, тому так, ніякої іншої альтернативи, окрім розвитку свого власного оборонно-промислового комплексу, за прикладом тієї самої Польщі, яка вкладає у це величезні астрономічні кошти, закуповуючи ліцензійне виробництво всього до цього, чого може дотягнутися, починаючи від корейських САУ та танків, завершуючи американськими хаймарсами, навіть якщо це стосується виключно встановлення артилерійської частини вже готовою на власне шасі, але це і той шлях, який має йти Україна у будь-якому випадку, навіть в нинішніх. Дякую, що допомогли розібратися і акцентувати увагу на важливих аспектах. Дякую. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, долучався до нашого ефіру. Спасибі.
Пане Іване, раз вже згадали про виробництво снарядів, то, власне, про те, що Україна все ще залишається залежною від наших міжнародних партнерів в поставках снарядів, і суттєво залежною, про це говорив і Камишин, власне, міністр з питань стратегічних промисловостей. Що він сказав? Що попри те, що Україна нарощує виробництво снарядів різного типу, але запит залишається ще суттєво. «Укроборонпром» говорить про те, що наступного року вони докладатимуть зусиль, аби так само збільшувати обсяг виробництва снарядів. Говорили про те, що збільшить обсяг виробництва і патронів, зокрема. На що тут може орієнтуватися Україна? Які снаряди передусім нам потрібні, якого калібру? І які у нас для цього є можливості? Ваша думка. Власне, вся номенклатура снарядів всіх калібрів, вона вкрай необхідна в Україні, поки відбувається така динамічна війна. І питання, чому така є криза, скажімо, снарядів, зокрема натівських калібрів, і це зрозуміло, тому що нам союзники почали постачати їхню артилерію, а українська армія до широкомасштабного вторгнення базово все-таки перебувала на використанні артилерії пострадянського зразка, тобто 122-й, 152-й, і там пішло далі, 209-й, і пішло до безкінечності, тобто все одно радянське. Коли почали поставки артилерії натівського зразка, звичайно, і постало питання щодо виготовлення снарядів, щодо, власне, роботи і завдань «Укроборонпрому». Ми десь трішки забули, що «Укроборон» все-таки це акціонерне товариство, і так основним замовником в нього є Міністерство оборони, левовим замовником, але «Укроборонпром» має також можливість кооперуватися з іншими іноземними виробниками зброї, наприклад, той самий, з тим самим «Рейнметалом», я так зрозумів, що вони будуть випускати разом 155-й калібр, який найбільш затребуваний, найбільш себе оправдав в Україні. Окрім цього, «Укроборонпром» має можливості, потужності на науково-дослідницьку роботу, на експериментальну роботу, і він не тільки зациклений на виготовленні і виробленні замовлень, які він отримує від конкретних структур, а також розробляє перспективні зразки, на які, скажімо, запиту зараз немає, але вони можуть бути затребувані, скажімо, через півроку-рік. Бо ж та сама ситуація, коли ми входили у війну, широкомасштабну війну з Росією, то питання тих безпілотних дронів не стояло настільки гостро, я вже не кажу про дрони камікадзе. Акцент все одно був сконцентрований на артилерії. І звичайно, що ми можемо піти двома шляхами. Перший – те, що розробляти свої розробки в напрямку артилерії, закупівлі базової кількості снарядів, номенклатури, а може, власне, наша військова система піти в систему, в структуру, або, скажімо, робити заміщення, аналогу заміщення, я тут без іронії, власне, артилерії на безпілотні літальні апарати, і перспективи всі для цього є, тим паче в Україні вперше в світових арміях, коли створені цілі спеціальні роти, окремі підрозділи безпілотних літальних апаратів, і навчання їх провелося, і, власне, під них йде замовлення на безпілотні літальні апарати, бо зараз Міноборони, наскільки я знаю, має замовлення на щось 40 позицій зробили. Те, що вони офіційно, принаймні, заявили по тендерах, на 40 позицій безпілотників різного рівня, різної номенклатури, кваліфікації, різних цільових призначень. Можливо, в цю сторону буде схилятися. Зараз ситуація така, що дійсно ми потребуємо снарядів, і це правда, але я вам скажу, що це всі армії потребують снарядів, і навіть окупант, який на нас напав, це теж вони зараз цим дуже активно займаються, але якщо ми, скажімо, можемо мати альтернативу, перехід на зразок натівських калібрів, чи навіть на технології їхні, то росіяни безальтернативно, вони мусять або розробляти своє, або реанімовувати своє, або звертатися до країн, які використовують якісь схожі боєкомплекти, та ж сама, чи той самі калібри. Звичайно, що з однієї сторони ми маємо тут певну фору, але з другої сторони все буде залежати від нас, наскільки ефективно буде налагоджена робота
власне, з нашими європейськими, американськими партнерами. Ну, мене, наприклад, дуже-дуже потішив оце величезний збройовий форум, який відбувся в Україні. Ну, про нього ми, до слова, можемо трошки пізніше детальніше поговорити. Так, пане Іване, зараз просто маємо... Так, просто зараз маємо змогу долучити ще одного нашого гостя, Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Вітаємо, пане Сергію. Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю студію, вітаю колеги. Героям слава і слава нашим Збройним силам, дійсно, які зараз дають нам змогу проводити цей ефір. І от насправді, якщо ми зараз говоримо, пане Сергію, про постачання нових видів озброєння, хочеться тут звернутися до есе, яке опублікував головнокомандувач Збройних сил у виданні The Economist, так? І він заакцентував увагу на необхідності нових постачання озброєння з боку наших партнерів і навіть конкретно перерахував, що це має бути необхідно. Він сказав, що нині потрібно щось на кшталт пороха для того, щоб перемагати ворога. Так, наскільки от дійсно зараз Україна, скажімо так, бо от навіть в Пентагоні зараз заявили, що нові постачання озброєння можуть зменшитися, це вже офіційна позиція. Наскільки ми зараз в такій ситуації, коли ну, треба якимсь чином робити певні висновки, ймовірно, якось перелаштовувати внутрішнє виробництво, внутрішні там галузі промислові, так, зброєні, зброярні. Адже ми розуміємо, що, наприклад, тієї підтримки, яку ми хочемо військової, ми можемо не отримати, скажімо так, в повному обсязі. Ну, звичайно, я зараз можу сказати, скажу про це, що таку підтримку, ну, хоча б на 50% навіть менше, якби ми отримували у 2014 році, коли війна розпочалася, то сьогодні ми, можливо, вже не говорили про ці питання, а розвивали за весь цей час і власне виробництво, і не було б у нас тих подій, які відбуваються сьогодні, і ми їх назвали повномасштабним вторгненням. З іншого боку, якщо дійсно ви згадали зараз статтю нашого головнокомандувача, то треба говорити про найголовніше, що це робочий момент, було визначено, що є певна проблема, є певна проблематика, і її треба вирішувати. Більше того, ну, дано, скажімо так, якщо не рецепти, то принаймні вказано напрямки, за якими можна цю ситуацію виправляти, і необхідно виправляти, і я сподіваюся, вона буде виправлена. Звичайно, коли говорять про ринок озброєння, і коли говоримо про те, що необхідно сьогодні нашому війську, то як нормальний українець, звичайно, скажу, давайте все і давайте ще. І справа тут не у певному національному менталітеті, а справа в тому, що дійсно якихось систем там боєприпасів не вистачає, але з об'єктивних причин, про які мої колеги по цій студії вже сказали, я думаю, що можливо щось іще і додадуть. Ну, а вибачте, тому, пане Сергію, що перебуваю, а і на вашу думку, от загалом, от наші найбільші партнери, так, країни Рамштайну, вони мають змогу забезпечити Україну от в тому обсязі тим видами озброєння, які перерахував, зокрема, головнокомандувач у своєму есе? Ну, давайте говорити про те, що це є певне послання, перш за все, на мою думку, для дійсно наших західних партнерів, це найголовніше. По-друге, я дотримуюсь того правила, що є туман війни, він нікуди не подінеться і він мусить бути. Тому що, якщо нам надходять якісь нові системи або нове озброєння, то чомусь суспільство навіть до цього часу уявляє, що це має бути десь принаймні на кордоні, це має бути перерізання стрічки, це має бути, перепрошую, щоб не було зараз певних асоціацій, якесь урочисте шикування, і потім це озброєння йде на фронт, і там знімають, дістають коробочки і так далі, тому подібне. Тому, звичайно, проблематика, вона визначається, вона озвучується, але я впевнений, що ті хлопці, які приймають відповідні рішення, вони діють за іншим принципом. Хоча дійсно проблематика є. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про системи протиповітряної оборони, чомусь свого часу деяких колег посміхнуло те, що Україна збирається в тому числі і, ну, можливо, зараз десь збирати ці системи ППО разом з союзниками, можливо, якісь нові розробки представляти, а можливо щось там робити спільно і дійсно на виробництві, це викликало посмішку. А чому ні? Тим більше ми бачимо, що у війні, яка є технологічною, сьогодні системи, зокрема протиповітряної оборони, вони, ну, є таким вагомим фактором у тому, щоб здобувати перемогу або впливати, ну, якщо так, без завищених очікувань, впливати на події, які відбуваються на фронті в тому числі. Ну, от сьогодні давайте згадаємо нічний випадок у тимчасово окупованому Криму, Єпатарійський район, там два цих десантних катери проєкту 11770 «Серна»,
хтось скаже, це десантні катери, що вони там як впливають на фронт. Вони, можливо, на фронт не впливають, на той театр воєнних дій в Чорному морі, зокрема, впливають, тому що на бортах були якраз системи протиповітряної оборони. Тобто є ж різні, скажімо так, за рангом ППО. Тому, повертаючись до суті вашого питання, більше так, озброєння є, воно необхідне. І повірте мені, що для західних наших партнерів, ми ж доросла нація, сподіваюся, такими хочемо бути, говоримо. Для них це унікальна можливість сьогодні під час війни відпрацювати якісь свої технології нові і використати їх з нашою допомогою, перш за все, бо за будь-якою зброєю стоять сьогодні українці. Використати її на полі бою, подивитися, як вона відповідає сучасним вимогам. Якщо це дійсно високотехнологічна зброя, це те, що нам буде допомагати у подальших просуваннях і звільненні наших територій. Пане Іване, ви вже почали згадувати форум оборонних індустрій, який пройшов в Києві наприкінці вересня. Його результатом стало створення такого альянсу оборонних індустрій світу, і який, це небачене насправді формування. Світ дотепер подібного чогось не спостерігав. Вже можемо, власне, говорити про якісь перші результати. Кілька компаній вже зайшло в Україну і почало активно працювати. Дайте, будь ласка, оцінку тому, як просувається ця ідея і, власне, цей процес. От остання заява – це від міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, що оборонні індустрії – це м'язи вільного світу. Він закликав G7 співпрацювати, власне, в цьому плані щодо спільного виробництва зброї. Отже, де ми, на якому ми етапі? Знаєте, дуже добрим відгомоном насправді став збройовий форум паралельно в Америці, де було ряд представлено власне видів зброї, що безпілотної, що артилерії ствольної, що навіть легкоброньованої техніки, і де чітко виробники цих прототипів заявляли, що вони враховували війну в Україні і створюють свою концепцію, свою подальшу виготовлення зброї, вони, власне, базували на конкретному досвіді війни в Україні. Якщо враховувати, що американські виробники зброї в основній своїй суті – це приватні концерни, компанії, і вони мають можливість, власне, працювати більш вільно, більш маневрово, ніж, скажімо, державні структури, і якщо вони починають враховувати умови війни в Україні, це означає, що вони закладають стратегію свого розвитку, своєї діяльності з урахуванням бойових дій і з урахуванням того, що їхній товар буде використаний в війні, тобто застосований для захисту українських територій. Це означає, що світові виробники зброї переформатовують свою діяльність відносно своїх армій, але відносно війни в Україні. І насправді оцей форум – це є власний результат цього. Це означає, що в середньостроковій перспективі в нас будуть з'являтися абсолютно нові види зброї, нові прототипи, які будуть працювати. Я, знову ж, дуже величезний прихильник таємної інформації, засекречення таких речей, тому що навіть якщо дуже стане відомо українцям про окремий вид, про окремий прототип зброї, вони просто слухають і забудуть. Але ворог зразу навіть інформацію про те, що буде запущено, буде використано, зразу починає теж перебудовувати свою військову машину під захист, оборону, протиставлення конкретному виду зброї, перспективному, який навіть може з'явитися в українській армії. Тому тут важливо режим тиші, надзвичайно важливо. І сам факт, що якщо відбувся такий збройовий захід, такий форум, це означає, що аналітика, логістика, власне, менеджмент всіх тих фірм, збройових концернів, організацій, об'єднань перед цим прорахував і визначив, що співпраця з Україною перспективна. От, давайте про перспективи того. Якраз. Пане Сергію, наскільки, скажімо так, може бути цікаво, чим може бути цікаво виробництво озброєння західним виробникам саме на території України? Так, ми ж говоримо, коли ми говоримо про цей форум оборонних індустрій, то ми говоримо не просто як якесь гіпотетичне виробництво спільне, а от саме в контексті розміщення певних потужностей на території нашої держави. Наскільки, скажімо, може
може бути привабливим такий формат для наших партнерів, адже ми розуміємо, що певно виробляти з озброєння на території держави, де там, наприклад, є повітряна небезпека, це з одного боку складно, утім, з іншого боку, ця зброя буде мати там маркування на кшталт Made in Ukraine, що може бути певним брендом. Ну, для цього немає необхідності розгортати виробництво, відповідно, на правому березі Дніпра. Це я так, для того, щоб розуміти ситуацію, що відбувається. Я абсолютно погоджуюся з колегою. У нас, бачите, спільна ця думка, вона проходить такою червоною ниткою, що ми сьогодні дотримуємося режиму відповідної інформаційної тиші. Це найголовніше, що сьогодні треба робити, або це стосується виробництво, зокрема, зброї, про яку ми говоримо, або взагалі там бойових дій на різних напрямках. Так от, для того, щоб відповісти на ваше запитання, ще раз хочу сказати, тут головне у тому, що такі розробки будуть спільними, і вони, я впевнений, що можливо і відпрацьовуються на сьогодні. Це перший момент. По-друге, якщо ми говоримо про безпеку, то як є безпека військової операції, то є, звичайно, безпека військового виробництва. Це ті моменти, які надзвичайно сьогодні важливі. І чи є зацікавленість у цьому наших іноземних партнерів? Вона надзвичайно. І дійсно такі форуми, про які вже згадували. Так от я, пане Сергію, якраз про це хотів сказати. У чому зацікавленість от саме партнерів? Так, ну от на вашу думку, навіщо їм це? Ну нам це зрозуміло, а їм оце спільне виробництво нащо? Ну, давайте говорити про те, що це сьогодні, ну, я досить цинічно скажу, але це ж реалії, так? Ми ж дивимося на нормальні окуляри на світ. Ну, сьогодні це ринок, на якому в тому числі, ну, це прагматика, це економіка, можна заробити. Тим більше заробити для того, я в цьому навіть не сумніваюся, щоб могли з'явитися нові зразки зброї, якою нам повернуся до найголовнішого. Вдасться ще більше вбивати ворогів і звільняти наші території. Мета, вона є одною. Знову таки, це переоснащення іноземних армій через призму бойових дій на території нашої держави. Тому що всі прекрасно розуміють, що зброї не буває, як виявляється, багато. Зброї не буває такої, що можна поставити на консервацію, і вона буде там на 100 років слугувати. Треба ці процеси і відслідковувати, контролювати, і змінювати. Тому зацікавленість величезна. Тому що, ну, по-перше, і ми практики, це по-друге, і, перепрошую, конструкторів у нас теж вистачає. Це спільні зусилля, які мають аспекти, я вже сказав, економічні, політичні, соціальні. А з часом, після деокупації наших територій, після перемоги, ми можемо говорити, можливо, так воно і буде, про розгортання виробництва зброї на наших територіях, залучення людей. Це буде, до речі, ще одним елементом відновлення, в тому числі, нашої економіки і нашої української інфраструктури, яка зазнала значних руйнувань від цієї російської агресії. Тобто тут зацікавленість, вона абсолютно спільна, і важко сказати, в кого цієї зацікавленості у відсотковому плані сьогодні більше. Зацікавлені і ми, і зацікавлені наші партнери. Тут, ну, все такий паритет дуже суперовий, і я не боюсь навіть цього слова, і він має бути високоефективним. Дякую, пане Сергію, що допомагали розбиратися. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучався до нашого ефіру. Спасибі вам. Пане Іване, наостанок так само до вас запитання. Наскільки нашим партнерам важливо і цікаво те, що лейбл «Made in Ukraine» буде на озброєнні, яке буде спільно вироблено, зрозуміло, що в Україні? І протестоване, не просто вироблено, тут же певно ще, що воно візьме участь у цій війні. І потім можна буде говорити, що ця зброя не гіпотетично може вражати якісь цілі. А буквально пройшла випробування на полі бою. Знаєте, тут дуже важко навіть результативність оцінити, але сам факт того, що для них, для виробників зброї європейської, американської, світових виробників зброї, з'являється можливість назавжди витиснути пострадянську систему озброєння і замістити її, а пострадянську, читаємо, постросійську, чи, вірніше, теперішню російську. Це означає, з урахуванням того, що Росія була одним з лідерів
продажі зброї пострадянської на ринку зброї і пропонувала якісь модернізовані свої аналоги. Також ми працювали в цьому напрямку. То зараз є прекрасний шанс заповнити цей ринок повністю продуктом європейських і американських виробників, а це мільярди. І правильно сказав мій колега, попри все, ринок потребує постійного насичення змін. І де таку апробацію їхня зброя пройде, це правда. І це ми можемо з цим не миритися, але це факт. Як не на такій широкомасштабній війні, яка зараз, по суті, найбільша на європейському континенті за крайніх 50 років, де використовується вся номенклатура зброї, де використовуються абсолютно всі роди військ, там за винятком ядерної, але ядерна це навіть не зброя, це засіб стримування насправді. Тобто в нас використовується все, що може стріляти, вибухати, їздити, літати, посилати хвилі, зв'язок працювати. І це унікальний шанс для них. Звичайно, вони ним хочуть скористатися, і вони будуть пропонувати вигідні умови і надвигідні умови нам, щоб тільки ми звертали на них увагу. Це є факт, це є правда. З другої сторони, те, що ми зараз казали, чому є певна криза, певне обмеження. Не було такої війни. З'явилося, і кожен буде намагатися не просто made in Україна там мати свій лейб наш, так, часточку нас. Вони будуть дуже зацікавлені, якщо ми будемо і просувати їхню цю зброю і давати їм оцінку, що от ми або українське, воно буде як знак якості, перевірене, апробовано і перемогло, по суті, зброю, техніку, як ми називаємо дотепер другої армії світу. А це щось та значить. Тобто це краще. Це знак якості, не просто знак якості, це знак перемоги насправді. Абсолютно з вами погоджуємося. Вдячні вам за розмову. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами. Вдячні вам за розмову. Ну і давайте на фінал поговоримо про ті процеси, які нині відбуваються в Російській Федерації. Там ще й досі, скажімо так, обговорюють тезу, як говорять, зокрема, і російські спецслужби, про те, що є певні проблеми зі здоров'ям у воєнного злочинця Путіна. От українські розвідці твердять, що, мовляв, інформація про, ймовірно, смерть диктатора була вкинута самими спецслужбами Росії для того, як частина передвиборчої кампанії Путіна, мовляв, зараз він живе і такий активний, значить, піде на новий шестирічний термін. От про це, про те, навіщо і на кого розрахований ось цей наратив про ймовірну смерть воєнного злочинця, і що взагалі від того в Україні? Будемо говорити з Олегом Хом'яком, політичним психологом, який долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаємо. Вітаємо вас. Добрий день. Слухайте, а от на яку взагалі реакцію, в принципі, розраховують ті люди? Я навіть не говорю зараз, що це російські спецслужби. Просто от коли ця інформація вкидається в медіапростір, на яку реакцію взагалі розраховують автори цієї тези? Бо, ну, якщо просто там хтось посміхнеться і скаже, фух, ну клас, це одна справа. Якщо це має спричинити якісь політичні процеси, це зовсім інше. Як вважаєте? Ну, ми не знаємо, хто це зробив, з якими цілями. Тобто ми знаємо, що це телеграм-канал генерала СВР і Соловій. Але вони так якось ніколи не були замічені в тому, що вони підтримують Путіна. Ні, ну я зараз зацитував просто тезу української розвідки. Тобто це не від себе, одразу підкреслюю. Зрозуміло. Ну, я не знаю, хто це зробив, але можна дивитися, який це має ефект. Тобто якась, ну, на мій погляд, це такий більш удар по іміджу Путіна. Ну, тобто він помирає, то не помирає, то живий. А тут він помер, якщо помер, а Росія продовжує існувати, тобто вони якісь рішення приймають. Тобто це, скоріш, якось делегітимізує самого Путіна. Тобто, ну, підстави якісь дає. Що для цього для України? Ну, тільки там один момент. Якщо змінюється влада, то можна там казати про те, що якщо Путін був той, з ким неможливо було ні про що домовитись, то може бути якийсь шанс на те, щоб з кимось там про щось домовлятись. А так це просто приводить до того, що Путін над ним всі сміються. Тобто, ну, такий ефект. Буде дуже цікаво, якщо там десь, як каже Соловей, там, в січні буде відомо, що він так і помер. Це буде дуже цікаво. Тоді думаю, що Соловей і генерал СВР будуть просто лідерами думок.
А щодо двійників Путіна, бо в ГУР так само підтвердили, що це не просто міф, це факт, доконаний факт. Ба більше, нещодавно японці навіть провели дослідження, вони за допомогою нейромережі порівняли різні фотографії Путіна, і ви з'ясувалося, що, наприклад, той Путін, який приїжджав тимчасово окупований Маріуполь, і той Путін, який був на параді у травні в Москві. Це два різних Путіни, три різних Путіни. Вони схожі лише на 40% між собою. Тобто це просто дві, доволі до слова, не дуже сильно схожі люди. Ну так, думаю, що штучному інтелекту можемо вже повірити, як і повірити, звісно, нашому головному управлінні розвідки і пану Юсову, який, власне, про це заявив в телемарафоні, про те, що так, у Путіна є двійники, щонайменше два, можливо, три. Власне, коли це все викривається, російський електорат, як на це реагує і чи адекватно він реагує? Дивіться, російський електорат вже давно оброблений. Він буде реагувати так, як потрібно владі, СМІ там і так далі. Тобто, якщо ми думаємо, що це якось повпливає на російський електорат, ні, ніяк не повпливає. Тільки якісь такі речі, наприклад, що дійсно Путін помер, і хтось з'явився, і якісь інші речі каже, ніж Путін, оце може повпливати. На них ніяк не особо повпливав і там смерть Пригожина. Хоча кажуть, що він теж живе через деякий час. І те, що там в Дербенті було, тобто, ну, це російський електорат, він давно вже оброблений, і по ньому неможливо робити якісь висновки, як він прореагує на якусь новину. Тобто він такий, знаєте, якщо людина така не дуже вже жива, так притуплена, да, то їй що не показують, там, штовхай, тиркай, а вона так стабільно собі сидить. Тобто я не вважаю, що це якось повпливає. А те, що у Путіна є двійники, ну це нормально, це, скоріш за все, так і є. Ну, бачите, от з цим смертю Путіна Соловей запустив в публічний простір нового президента Васильович. Тобто, ну це така насмішка виходить на цьому. Навіть якщо Путін живий, то це таке знущання над Путіним. Пане Олеже, а оця наявність двійників вже доведена, вона якось має впливати на статус Путіна на міжнародній арені? Чи це вже не зробить пацієнта ні більш живим, ні більш мертвим? Ну, я думаю, ніяк не впливає, тим паче, що, скоріше за все, двійник використовується в тих ситуаціях, де це, ну, допустимо. І ця ситуація з двійником... В яких ситуаціях, Путіна... пане Олеже, в яких? Наведіть. Пане має на увагу, ну, на увазі, Маріуполь, що так? На закордонні візити, ну, він участь не бере, так? Ну, от Маріуполь, наприклад. Ну, був там реальний Путін. Ну, якщо ми говоримо про Путіна, дуже якось складно повірити, що Путіна, він дуже про свою безпеку піклується, що він поїхав у Маріуполь. Ну, це дуже якесь щось таке. Там я вірю, що Зеленський може поїхати прямо на нуль. Це я повірю, знаючи Зеленського. А що Путін поїде туди, де можуть стріляти, це якось так, ну, я не довіряю цьому. Тому двійники повинні бути, вони в нього є, вони будуть використовуватись. Але тут ми бачимо, ну, що це не впливає так якось критично на так, зрозуміло. Пане Олеже, ми трошки обмежені в часі. Тут важливо ще обговорити реакцію Кремля на оці тези. Тут же насправді, от можливо, ці слухи, вони їх би навіть чутки, їх би навіть ніхто би не обговорював, якби не реакція безпосередньо речника воєнного злочинця Путіна. Так, от одразу, коли з'явилася інформація про його поганий стан здоров'я чи навіть смерть, потім з'являлася інформація про його двійників. Одразу вийшов до журналістів Пєсков і почав розповідати, що почуває себе президент Росії добре, що ніяких двійників в нього немає. Нещодавно на форумі, присвяченому Дню Єдності, чи як він називається, це свято в них, теж знову Пєсков почав жартувати, мовляв, Путін у нас один. Тобто він ще раз підкреслив, що немає ніяких двійників. От чому таку увагу приділяють цим чуткам саме представники Кремля? Можна було б просто ігнорувати, так? Але значить, намагаються при кожній можливості підкреслити, стан здоров'я нормальний, двійників немає. Ну, тому що це дуже публічно вже стало. Всі про це говорять. Просто спочатку сміялись над Солов'єм, а потім всі почали вже з юмором про це розмовляти. Якби
Тобто ми не впевнені, що він помер, але давайте казати, що, що це дуже можливо і такі, ну, дуже публічно це стало. Тому, ну, Пісков, він завжди якусь функцію таку грає, так? Тобто офіційну якусь версію. Ну, він же не може по-іншому. Якщо нічого не казати, це теж буде, як, знаєте, в радянські часи, там балет по телевізору, і ніхто нічого не каже. Тобто, ну, тому, ну, це його робота, але я не вважаю, що це на щось впливає. Пісков завжди буде говорити якусь офіційну версію. Але все одно реакція загалом від башт Кремля, чи як їх назвемо, вона все одно була такою в'яленькою. Чому так? Чому? Може, сподівалися, що такий пацієнт швидше мертвий, ніж живий? Ну, я ж, дивіться, ми ж не знаємо. Буде дуже цікаво, якщо з'ясується, що він мертвий. Тому що я вчора бачив якийсь сюжет, де цей, забув фамілію, який наступником Путіна вважають. Ви про Патрушева чи про кого? Патрушев, да. Він про Путіна там декілька разів в виступі казав в прошедшем времени. Угу. Путін знав, Путін мав, Путін єдин. Це компіляція якась, чи підробка, я не знаю. Але там, ну, на відео він казав про нього в минулому часі. Ви думаєте, що це все ж таки сигнал чогось, так? Натяки такі? Ну, ненавмисні, може бути сигнал, може бути оці ігри з якоюсь там плутаниною. Але нас це не повинно вводити в оману. У нас є ворог. Ворог не збирається зараз нікуди уходити. Тобто і надії на те, що Путін там помер і щось прямо зараз зміниться, це... Такі не дуже гарні надії. Слово, так, тобто... Наскільки шкідлива ця теза, пане Олеже? От я пам'ятаю, неодноразово і в наших ефірах, зокрема, лунав певний, ну, от, певна теза про те, що, мовляв, смерть Путіна може означати вивід російських військ з території України. Що наступник, хто б не прийшов на місце нинішнього воєнного злочинця, він все одно не буде так зацікавлений у війні, продовженні бойових дій, адже, там, скажімо, захоче певним чином налагодити стосунки там, з втраченим заходом для нинішніх відносин між Росією та, наприклад, Європою, США тощо. Наскільки є от приблизно знак рівності між смертю Путіна теоретичною і закінченням війни, як вважаєте? Я думаю, що такого знаку рівності немає, такого точного прямо. І не Путін для нас критичний, ну вже, да, а критична сама ідея Російської імперії. Доки вона в них жива, доти ми під загрозою знаходимося. Це, ну, Путін, не Путін, а є ідея Російської імперії, і весь цей російський народ вже в неї, ну, нею живе. Тобто, тому, якщо приходить хтось на місце Путіна, хто якось там думає по-іншому, хоче закінчити цю війну, це теж для нього ж буде складно. Як це пояснити? Можна сказати, що Путін це... Він во всьому винен, це за нього все вийшло, да? Але ж багато лозунгів про Росію було, про російську імперію. Так, зрозуміло. Ну, основна теза, зрозуміло. Так. Так, да, пане Олеже, якраз просто я хотів на цьому поставити три крапки, бо вже розуміємо, для того, щоб наші глядачі не мали, скажімо так, безпідставних надій, що там навіть ймовірна смерть Путіна щось просто раптово так в одну секунду змінить. І що ворог не використовував, власне, нашу віру в це, не використовував собі на руку. Перевіряємо інформацію, користуємося, підписуємось, наприклад, в телеграм-каналі на Центр протидії дезінформації від РНБО українського. І будьмо пильними, бо нам за своє воювати, дякуємо. Нам своє берегти. Спасибі. Олег Хом'як, політичний дякую. Психолог, був разом з нами в цій годині. Вдячні вам надзвичайно. Ну останні три години з вами останні були три години Катерина Деркач. Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось, пока.